Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ви дивитеся телеканал ІнТБ, програма «Відверто про політику». Сьогодні ми вийшли значно раніше. Зараз 20-та година на наших студійних годинниках. Ми сьогодні розпочинаємо і будемо проводити трьохгодинний телемарафон під загальною назвою «Рік після виборів». В кінці жовтня минулого року відбулися місцеві вибори. Це той час, коли люди завжди пов'язують своє майбутнє з якимись змінами. От прийшов рік, і ми хочемо сьогодні з нашими експертами, депутатами Тернопільської міської ради, депутатами обласної ради, представником від міського голови обговорити, як же змінився Тернопіль за цей рік. Сьогодні ми будемо мати в гостях експертів, я вже говорив, депутатів. Перерву ми будемо робити тільки на наші випуски новин. Новини на телеканалі ІнТБ о 20:30 і о 22:00 годині. А ефір наш буде тягнутися аж до 23-ї години. Ви можете не перемикати, слухати. Я думаю, що ми сьогодні багато чого цікавого дізнаємося про те, як же все-таки Тернопіль змінився і на що розраховувати в майбутніх роках. Сьогодні нашими першими гостями є експерти. Політичний експерт Ярослав Чорнозуб. Пане Ярослав, добрий вечір. Добрий вечір, пане Голово. І експерт з економіки Руслан Кулик. Пане Руслан, добрий вечір. Вітаю. Я хочу сказати нашим глядачам, що ми сьогодні працюємо в прямому ефірі, але без телефонних дзвінків. На кожну пару наших гостей буде відведено по півгодини. Це буде такий своєрідне бліц-опитування, тематичне бліц-опитування. І в самому кінці ми очікуємо представника від міського голови, пана Сергія Надала, для того, щоб підсумувати рік перебування при владі на посаді. А з депутатами і з експертами ми будемо обговорювати рік перебування при посаді політичних сил, які перемогли на минулих місцевих виборах. Отже, панове експерти, я думаю, що ви готові це півгодинки попрацювати так, щоб нашим глядачам було цікаво. Можливо, ви маєте їм що сказати. Очевидно, ми поспілкуємося між собою. І скажіть, будь ласка, все-таки, що на вашу думку змінилося, відколи пройшли місцеві вибори? А це рівно рік. Пане Ярослав, прошу перший. Дякую, пане Олеже, за питання. Питання дуже актуальне, тому що насправді рік – це той час, за яким можна зробити певні висновки. Я думаю, що наші городяни вже їх почали робити. І, на жаль, для мене ці висновки особисто, як для городянина, як для тернополянина, не дуже втішні. Знаєте, я споглядаю на те, як працює Тернопільська міська рада, і вона чимось мені нагадує Верховну Раду України, теперішнього скликання, власне, оцю зараз. Тобто є усталена більшість, так, яка нічого не слухає, що говорить опозиція, їй абсолютно все рівно, чи це конструктивні, чи не конструктивні пропозиції, вона йде своїм шляхом. Так самісінько в Тернопільській міській раді ми маємо більшість «Воя Свобода», яка не звертає абсолютно ніякої уваги на те, що говорить опозиція, і це, на жаль, правда. І тому для мене, зрештою, немає ніякої відмінності, що партія регіонів, яка керує в Верховній Раді, що ВО «Свобода», яка керує в міській раді. Як місто змінилося з позиції вашої? А це вже наслідки. Чому я зробив таку преамбулу? Чому? Тому що це вже наслідки. Коли немає конструктивного діалогу, коли немає розуміння між різними групами політичними, суспільними, тоді не все в порядку в нашому домі. На жаль. А коли одноосібно приймаються рішення, коли не зважаються на думку громади, тоді завжди політика буде однобокою і викривленою, і не буде слугувати інтересам городян. Як на мене, місто не дуже змінилося. Я вам більше скажу. Всі служби, як функціонували, так функціонують. Всі ті фахівці, які працювали середньої і нижчої ланки за попередньої влади, які забезпечували життєдіяльність міста, вони працюють. Левову частку. В левову частку, я говорю про тих людей, які дійсно здійснюють роботу, вони залишилися. Тому для мене, що попередня команда працювала, що теперішня, особисто я змін не бачу. На жаль, на виборах, коли ВО «Свобода» йшла до влади в нашому місті, вони обіцяли нам якісний прорив. Якісний прорив, який покаже, що тільки націоналістична сила може змінювати життя на краще. На жаль, я не побачив цього якісного прориву. На жаль, стагнуюча ситуація, яка в місті, багато піару без реальної роботи, оце те, що вирізняє, власне, оцей рік. Пане Руслан, от ви економічний експерт, ви можете
також підкріплювати свої власні судження якимись знаннями, якимись порівняннями і таке інше. Як на вас змінилося місто? Чи помітили ви позитивні чи негативні якісь моменти? І чи можете ви це підкріпити реальними якимись цифрами і таке інше? Моє вітання. Ви знаєте, я думаю, що зміни повинні відчути не ми з вами, а повинні відчути пересічний громадянин міста Тернополя, пересічний житель, і він повинен сказати, наскільки змінило своє життя. Тобто, звичайно, можна багато говорити, що влада погана, але треба розібратися, хто є влада. Тут правильно кажуть пан експерт, замітити, що не можна говорити, що ми в владі, ми в опозиції. Тобто потрібно дійсно економіка взагалі міста, це є господарська частина. Тобто потрібно в першу чергу відкинути всі політичні гасла, а дійсно, можливо, кажуть, більш акцент робити на економічну, каже, сферу і життя людей. Що можна сказати? Можна робити, ви тут говорилися відносно, кажуть, передвиборної програми. Я, до речі, взяв з собою передвиборну програму Сергія Віталійовича і короткі тези, наприклад, там, за перші 100 днів зробить введення в експлуатацію за межами міста сміттєсортувальної лінії, придбаної Тернопільською обласною радою. Ми всі знаємо, ну це просто кажуть, я думаю, це болюче питання, тому що кажуть, зараз дякувати Богу, що кажуть, така погода, яка дозволяє, але скільки точиться розмов відносно інвестицій, скільки точиться розмов відносно, кажуть, і переробленого сміття, до речі, і навіть буваючи за кордоном, іноземці говорять, кажуть, дивуються, кажуть, ви перебуваєте, у вас є клондайк, тому що сміття в світі, це дійсно є можливість його утилізувати, його використовувати, це дійсно є нове надходження в бюджет. Саме тому, можливо, кажуть, потрібно судити, в першу чергу, це як для будь-якого громадянина. Друге питання – це те, що ми бачили, якщо взяти про аналіз, більше ніж 150 рішень сесійних – це були питання землі. Тобто, принаймні, якщо проаналізувати рішення, які були в міської ради за ту каденцію, тобто це переважно стосувало землі. Тобто можна говорити відносно, на що зверталася увага. Можливо, дійсно, десь, я думаю, з часом, я кажу, ми побачимо, якщо якісь дійсно будуть зміни, наскільки, я кажу, це ефективно ті використовувалися. Але я можу просто сказати, що кошти не завжди використовувалися ефективно і навіть згідно чинного законодавства, що має, як кажуть, міська влада, їх потрібно, на мою думку, було використовувати по-іншому і вкладати в інші галузі господарства міста. Пане Ярославе, дуже часто говорять і підбивають, коли підбивають якісь підсумки, говорять про рейтинги. От ви спеціалізувалися на своїх дослідженнях, можливо, ви маєте якісь цифри за результатом цієї річної роботи. Чи можете ви сказати, а якщо таких цифр немає, то чи можете ви якось спрогнозувати динаміки і рейтинги політичних сил, які зайшли в міську раду і стали формально владою, або, наприклад, політичних сил, які не зайшли в міську раду, але тим не менше відчувають себе на плаву, наприклад, теж б'ють Батьківщина. Чи можете ви говорити якимись цифрами або хоча б тенденціями? Дякую за запитання. Насправді дуже актуальне питання. І Тернопільська експертна група почала цього тижня соціологічне дослідження. Воно буде закінчене на наступному тижні. І на наступному тижні, я сподіваюся, ми обробимо всі дані і презентуємо, власне, ті питання, які ми досліджували. Що ми в цьому дослідженні хочемо з'ясувати, так. Ми як телеканал готові на ексклюзивних умовах оприлюднити ті дані. Добре, ми зберемо прес-конференцію, а якісь ексклюзивні. Не ексклюзив, але я, власне, на слові ексклюзив наголошую. Пане Олег, домовимося. Зрештою, про що йдеться? Тобто в дослідженні говориться про те, як городяни оцінюють діяльність складу, депутатського складу, як вони оцінюють діяльність міського голови. І чи справдилися сподівання, власне, там небагато питань, але вона досить коротка, ця анкета, але вона, тим не менше, така індикативна, яка має показати, власне, а що ж відбулося за цей рік. В настроях людей, я так розумію. Так, власне, чи змінилися політичні вподобання, по тим динамікам, які сьогодні ми вже бачимо, безперечно, що за цей рік дуже сильно змінилася політична картинка. Якби вибори насправді... Ви говорите про місто? Я говорю про місто Тернопіль, виключно, тільки про місто Тернопіль. Якби вибори насправді відбувалися зараз, то не було б цього домінування ВО «Свобода». Натомість, як показують дослідження, більше стало прихильників фронту змін, закріпився рейтинг Батьківщини, і безперечно, що картинка була б в міській раді зовсім інша. Тому ми бачимо, що є певне розчарування і серед прихильників також ВО «Свобода», які мали щирі сподівання людські, що ця сила зможе щось змінити. Тобто тут не можна важко критикувати людей за те, що вони змінили свою думку зараз. Тому що вони дійсно очікували змін позитивного характеру.
Ну і що можна сказати, зазначити таким принциповим, те, що вже там є показники, індикатори, те, що отой прорив, про який говорили, він не відбувся. Тобто люди вже це розуміють. Ми можемо говорити про розчарування якесь або що. Тобто, ну, рейтинги це цифровий вимір, але на будь-яку цифру впливає якась причина. Безперечно, люди зараз частково в певній розгубленості. Адже правильні гасла, під якими йшла Вова Свобода, абсолютно вірні, я їх підтримую, фактично кожне гасло. Я думаю, що люба людина патріотично налаштована їх підтримує. Так? На жаль, не втілися в життя. І, ну, до прикладу, коли ми розуміємо, що ВО «Свобода», як правило, це не партія олігархів, а на сьогоднішній день ми бачимо, що деякі заступники міського голови придбали чи користуються новими джипами там, і так далі. Тобто ми розуміємо, що це не за заробітну плату. Так? І люди це бачать. Люди це бачать. Те, про що йшлося, що левова частка питань, які розглядається сесією міської ради виконкому, це земельні питання. Це тобто не все ті питання, може впливати які... на людські настрої, і вони безперечно це вихлюпують якби, своїх емоцій під час запитання. Ну, зрештою, коли ми матимемо цифри, можна буде вже наочно тоді сказати раз, про це вже. Пане Руслане, якщо говорити про економічну складову, от журнал «Фокус» проводив рейтинг щорічний 55 міст для життя. Ви мене випередили якраз, бо я якраз собою взяв, знаєте, бо політики користуються соціологічним дослідженням, скажімо, а економісти, як правило, тими, і щоб їх не говорили в упередженості, тобто дійсно. Журнал «Фокус» вже не перший рік проводить своєрідне опитування, своєрідний рейтинг міст, де визначається 55 найкращих міст для життя. І дійсно прикро констатувати, що в рейтинзі на 2010 рік Тернопіль перебував на 16-му місці, а вже в 2011 році він скотився до 30-го. Тобто, відповідно, кажуть, це, можливо, кажуть, це теж можна неоднозначно говорити, тому що деякі дані, які використовувалися, бралися, кажуть, у виконкомах міських рад, але все-таки, принаймні, цей певний каталізатор навіть для тих самих інвесторів, коли ми не говоримо про надзвичайно великих інвесторів закордонних, ми говоримо про внутрішні інвестиції, і це в той момент ми бачимо, що, незважаючи на такий рейтинг, бачив рівень зарплати, тобто це вже інший рейтинг, який оприлюднює статистичні служби, зокрема, Державна служба статистики, де говориться про те, що в нас в Тернопільській області, зокрема в місті Тернополі, одна з найнижчих зарплат. В той момент ми просто, кажуть, і як економіст бачимо, що місцева влада намагається боротися адміністративним методом. Тобто, хоча відомо, і зокрема навіть ті заяви очільників міської ради про те, що середня заробітна плата повинна бути понад 2000, навіть і більше. Тобто, в той момент ми прекрасно розуміємо, що існуюче чинне законодавство, зокрема податковий кодекс, не дає можливості, принаймні, стільки право надає, ну, можливості і реальні можливості їх реалізувати, це неможливо. Тобто, я думаю, теж є представників міської ради, є ще певні економічні відділи, які повинні були б теж розуміти. Наступне, говорячи про найнижчу заробітну плату, можна відмітити, що рівень житла, наприклад, квадратного метра купівельного, не змінився. В той момент прекрасно розуміємо, що теж можна, наприклад, знаходити певні чинники економічного характеру на місцевому рівні для того, щоб все-таки якось це понижати. От, тобто люди, як правило, вони вкладають не в економіку свого краю, не в економіку свого міста, а в той момент вони знову вкладають в житло, і тим більше знову, як кажуть, робиться життя, наприклад, тернополян, кажуть, менше видно, що покращується. По показниках, так. Це суто, якщо економічні показники. І, до речі, навіть якщо взяти відносно, закінчуючи по рейтингу «Фокус», зокрема, цікаві в них дані відносно бюджету. Це кількість, наприклад, там грошей на одного жителя міста. Якщо, наприклад, на 2010 рік Тернопіль займав 26 місце, то зараз 33. Тобто, відповідно, це теж, незважаючи на те, що бюджет 2010 році був, скажімо... Зараз ми вернемося до цього запитання. Я хочу нагадати нашим глядачам, ви дивитеся телеканал «ІнТБ», програма «Відверто про політику». Сьогодні це телемарафон, який розпочався о 20-й годині. Він завершиться о 23-й годині. Спочатку ми працюємо з експертами, потім у нас будуть також депутати Тернопільської міської та обласної рад. І також буде представник від міського голови після другого випуску новин о 22:30. Не перемикайте, це будуть гострі запитання, це будуть відверті відповіді. І сьогоднішній телемарафон розрахований на 3 години, всього лише з перервами на наші традиційні випуски новин. Пане Руслане, я якраз хотів вас запитатися, адже
в Тернополі вперше за 10 років бюджет 2011-го став менший у порівнянні до 2010-го. Тим не менше, всі ми розуміємо, що життя дорожчає. Це дорожчає бензин, це дорожчає, там навіть формально піднімається зарплата, це дорожчають енергоносії, ну це дорожчає все, продукти і все, що пов'язане з виробництвом. Який вихід все-таки? От є бюджет, ви назвали, що змінилися цифри по рейтингу. Бюджет може бути каталізатором якби настроїв людей? Він може відбиватися, наприклад, на симпатіях чи навпаки антипатіях до влади? Ну, ви знаєте, наскільки скажу, люди відчувають цей тут бюджет? Тут потрібно розуміти, тут потрібно, кажуть, є дві складові. По-перше, складова перша. А бюджет – це не тільки є вихідна частина, а й дохідна. Це теж треба розуміти, і навіть якщо десь говорити чи в вашому залі, чи, як кажуть, в інших десь, не то, що все-таки теж треба розуміти, що на даний момент міська рада є заручником тої ситуації, яка є наверху. Тобто, і все-таки Тернопільська область є дотаційна. Тобто, і зараз перипетії з бюджетом, вони теж десь відбуваються і зачіпають Тернопільську область. Тобто тут, можливо, кажуть, немає великої, можливо, навіть і вини, і міської ради, тому що є заручники. Але в той момент, наприклад, я згадую певні статті, які були в газетах, про те, що коли відбувалися бюджетні слухання, скажімо, голова обласної ради Кайда, я не знаю, на жаль, не знаю, чи був Сергій Віталійович Надал присутній, скажімо, не побував на бюджетних слуханнях, а відправив, скажімо, свого заступника пана Тарашевського. Хоча інші керівники міста і області використовували це для того, щоб познайомитися, дійсно пролобіювати. Тобто тут, як кажуть, саме початку, як кажуть, пан Чорнозум правильно замітив, що все-таки в нас, маючи домінування в міській раді, тому що маючи більшість в міській раді, все-таки економічні питання теж, наприклад, десь намагаються перевести в площину політичну. Тобто, хоча все-таки, я думаю, тут потрібно відкинути всі політичні, як кажуть, приналежності, а можливо, дійсно робити якісь спільні зусилля для лобіювання цього. Тобто навіть ті самі, як кажуть, ідеї, пропозиції пана губернатора відносно там створення певної робочої групи в Верховній Раді для цього, я думаю, це теж можна було би десь використовувати і теж пропагувати. Крім того, що ми бачимо навіть заходи відносно водомоторного спорту, от приїжджав депутат Верховної Ради. Тобто це треба використовувати, враховуючи, що свобода не представлена в Верховній Раді, тобто це треба моменти використовувати для шукати союзник. І тут потрібно політично складу це відкинути. Скажімо, відносно того, ви кажете, чи каталізатором є каталізатором. Чому? Тому що, як вже наголошую, бюджет – це не тільки видатки, але дохід. І ми бачимо, що міська рада намагається цю дохідну частину, все-таки все дорожає, теж це перекласти на плечі жителів міста. Я зрозумів цю думку, пане Ярославе. Політично, я хотів би одне зауваження зробити. Політична складова, вона є домінантою для мікрокліпоту інвестиційного. Це аксіома. І вона повинна бути знаємо, лояльною. Безперечно, вона має бути лояльною, вона має бути такою, яка заохочує вливання внутрішніх інвестицій в місто. Тобто, завдання міської влади – створити в місті такий інвестиційний мікроклімат, в якому буде комфортно грошам, які прийдуть. Суті, будь-якому капіталу. Ми розуміємо, що основні грошові, основні капітали нашої країни знаходяться в центрі України на Сході. Тобто, диверсифікація, джерел фінансування розширення податкової бази за рахунок створення нових виробництв. От яка задача політичної команди, щоб створити цей мікроклімат. І маючи всі насправді важелі для цього, маючи більшість, йому на сьогоднішній пану меру не треба ні з ким нічого узгоджувати, він насправді міг би дати такі гарантії. Ви його критикуєте, але ми бачимо, що, на жаль, цього не відбулося. Гаразд. Я хочу вас зорієнтувати на такий тандем слів, як опозиція і влада. Свого часу керівник обласної ради пан Олексій Кайда казав, що він в опозиції. Очевидно, він мав на увазі по відношенню до центральної влади. Але тим не менше, він є все-таки формальною владою органу місцевого самоврядування тут на місці. Аналогічно, міська рада. Опозиційність свободи до партії регіонів є формальною ознакою. Але все-таки опозиційні свободи до цієї центральної влади, вона дає більше плюсів чи мінусів? Чи не страждає від того, скажімо там, господарка міста? Чи відчувають це мешканці? Все-таки, як ви казали, політика накладається на господарку. От в даному випадку, як
розмежувати, де опозиція, а де треба домовлятися? Ну, тут стоїть питання в тому, що насправді в Тернополі опозицією являється і партія регіонів, і фронт змін, і інші партнери до діючої влади в особі ВО «Свобода», більшості міської ради і міського голови. Ми це розуміємо, ми бачимо, як проходять сесії міської ради. Ми бачимо досить серйозне протистояння насправді. Тобто та частина, хоча в мене дуже серйозний закид до опозиції тернопільської, яка, на жаль, так само як загальноукраїнська опозиція, не може ствердити себе чіткою програмою, зрозумілою для виборців на загальноукраїнському рівні. І ми бачимо, що ці нікчемні спроби створити будь-які там комітети, які абсолютно нічого не можуть зробити і нічого не можуть показати громадянам. На жаль, в Тернополі ми маємо таку саму ситуацію. На сьогоднішній день домінування ВО «Свобода» не має, як то кажуть, противаги. А в чому полягає консенсус суспільний? В тому, що має бути противага, має бути сильна влада, має бути потужна опозиція, наскільки, яка критикує. Наскільки це... війська влада може розраховувати на лояльне ставлення державної машини? Все-таки ну, Тернопіль дійсно до цього. Ви знаєте, колись рік назад, коли трошки більше року, я перепрошую, коли був обраний президент Янукович, мені задали журналісти питання, чи не буде, власне, позиція Західної України впливати на те, що нас будуть обмежити коштами і так далі. Я тоді дав відповідь, ні, не буде. Тому що людина, коли стає президентом, вона розуміє, що вона не президент чи Західної, чи Східної України. І ми насправді це побачили, що є бажання центрального уряду допомагати Західній Україні. Є бажання. Але туди треба їхати, треба говорити, треба домовлятися, треба переконувати уряд в тому, що доцільно виділяти гроші. І ми бачимо, що пан Хоптян привозить кошти. Ми бачимо ці 9 мільйонів, які пішли на стадіон. Інші речі. Тобто, якщо б ми мали консолідовану позицію еліти політичного керівництва області в цьому питанні, я думаю, що ми отримали б набагато більше, ніж зараз є. Гаразд. Пане Руслан. Знаєте, я тут була, ми кажуть, така ремарка відносно, кажуть, від тих спроб, недолугих, те, що позиція десь планує об'єднатися, об'єднується. Звичайно, десь в чомусь тут рація є, але тут, я кажуть, я хотів би спростувати, тому що, розумієте, якщо б навіть не намагатися об'єднатися, не робити жодні спроби, то повірте, цей ток, який зараз існує, тобто, що ми би зараз, якщо ми зараз прийшли з економічної політичної площини, тобто це теж, як кажуть, ведесь неправі, тому що потрібно свої інтереси, національні інтереси захищати. Тобто, так, наприклад, як робить Російська Федерація, чи як роблять Польща. Тобто, тут потрібно дійсно наступом не українських, як кажуть, влади протистояти. Але якщо повернутися, кажуть, в предмет нашої розмови, говориться про те, що дійсно десь опозиційність вона повинна, чи опозиція, влада треба мала відійти на задній план, коли питання стосується життя людей. Я, наприклад, тут говорилося про там тарифи, хотів би підняти, опозиційність. Простий випадок. В Кіровограді на початку квітня відбувалися громадські слухання щодо підвищення тарифів на перевезення. Скажімо, де політична ВО «Свобода» виступала проти. Хоча, наприклад, за рівнем життя Кіровоград мало чим поступається жителям міста Тернополя. В той самий момент, через тижні-два, відбулися громадські слухання, хоча, як кажуть, десь вони відбувалися, можливо, і не досить легітимно, як кажуть, за думкою певних експертів. Ну, тобто, десь в той момент, як кажуть, в Тернополі підвищили тарифи. Тобто, говориться про те, що все-таки немає, наприклад, кажуть, якщо говорити про якусь одну ідеологічну складу, тобто, це немає. Тобто, робиться для того, щоб набрати певні політичні бали і подальшому проходять. Тобто, тут я до чого ведеся мова. Якщо б, наприклад, дійсно говорити про виконання своїх гасел, то потрібно тоді не потрібно всі ті проблеми покладати на плечі простих громадян. Гаразд. Якщо не підвищувати тарифи, який вихід? Простий, ви як економіст, що можете сказати? Простий випадок. Знаєте, кажуть, не підвищити, звичайно, тут потрібно розумно підійти, куди вкладати гроші. Тобто, як кажуть, бо можна говорити, що все нам не дають зверху, але питання в тому, як заробляти, намагатися заробляти самим. Тобто, для цього є і певні податкові, і податки, і збори на місцевому рівні, які дозволяється робити. Просто треба шукати внутрішні ресурси і, крім того, я кажу, все-таки десь проводити інвестора, тому що є можливість. Це перша складова. І друга складова – боротися за свої права. Приклад є в Донецьку, де, наприклад, є житель Донецька, він переміг в суді, протестував рішення міської ради, скажімо, тому що були неекономічно обґрунтовані тарифи на певні види, які приймалися міської ради. Ми мусимо завершувати нашу програму, ми маємо буквально 2-3 хвилинки. Я хочу, щоб ви зараз сказали, наприклад,
Який за цей рік, який минув, ви для себе відзначили позитив в тому, що воно з'явилося в Тернополі, в тому, що було б не зле, якщо б цей напрямок продовжувався. Добре, що це зробила влада. Тобто давайте закінчимо нашу розмову на якомусь такому оптимізмі, що би ви могли, як прості мешканці, вже відкинемо економіку, відкинемо політику і відкинемо експертність. Просто мешканець. От я йду, до мене приїхали гості, і от я би хотів їм, що Тернопіль за рік змінився, от саме туди їх і завести, і показати цю зміну. От ви знаєте, я часто досить гостро критикую дії міської влади, але є безперечний плюс. Сергій Віталійович Надал – відкрита людина, публічна людина. Мені це дуже імпонує. І от зараз в прямому ефірі хочу запросити Сергія Віталійовича прогулятися. У мене є маленька донька, їй скоро буде майже 5 місяців, так? І досить часто я з нею гуляю по місту. Так? У мене є такий автомобіль, який називається дитяча коляска, який їздить по тротуарах. І я, от, користуючись нагодою, запрошую Сергія Віталійовича прогулятися разом з журналістами і з моєю маленькою дочкою по тротуарам, які ми маємо на сьогоднішній день в місті Тернополі. Це той позитив, про який ми говоримо. Це позитив. Я сподіваюся, що Сергій Віталійович відгукнеться. І ми разом таки подивимося, куди ж таки треба правильно інвестувати гроші. Ну, зі свого боку, ми теж готові розслідувати ексклюзивно. Безперечно. Я вас запрошую. Запрошую всіх журналістів в даному випадку, тому що це питання суспільне. І я сподіваюся, що Сергій Віталійович і представник його чує, і сам Сергій Віталійович чує це запрошення. Давайте прогуляємося і подивимося. Давайте ми також проїдемося в маршрутках, яких не видають талончики, яким далі хамлять пенсіонерам та так далі. Дякую вам, пане Руслан. Буквально коротко, менше хвилини. Менше хвилини. Як причетному громадянину, звичайно, є якась певна надія, що все-таки на ті заклики, що ЄВ «Свобода» перемогла представник опозиційної сили. Тобто, я думаю, треба бажати, кажуть, і міській раді, і кажуть, і міському голові все-таки, кажуть, терпіння і бажання дійсно щось змінити. Відкинути ті політичні протиріччя, ті певні моменти, а все-таки працювати і більш залучати, кажуть, економістів, професіоналів зі сторони, відкинувши політичні приналежності. Гаразд. Я дякую вам за участь. Нашим глядачам я хочу сказати, що ми після випуску новин продовжимо наш телемарафон. Він буде тривати до 23-ї години. У нас будуть присутні депутати Тернопільської міської та обласної рад, а також представник від міського голови. Вже буквально о 9-й годині ми продовжимо наш телемарафон. Не перемикайте, ви дивитеся ІНТБ. Ми говоримо про рік після виборів. О 21-й після випуску новин ми повернемося в студію. Добрий вечір. Я знову вітаю тих наших телеглядачів, які зараз дивляться телеканал ІНТБ і наш телемарафон, який ми назвали такою умовною назвою «Рік після виборів». В першій програмі, в першій половині цього, чи в першій частині цього марафону ми спілкувалися з економічними та політичними експертами, а зараз протягом години з невеличкою перервою ми будемо спілкуватися з депутатами Тернопільської міської та обласної рад. Я хочу сказати, що цей марафон ми організували як підсумок роботи Тернопільської міської ради за рік після виборів. Незважаючи на те, що в повноваження міська рада офіційно вступила тільки 30 листопада 2010 року, за нашим опитуванням мешканців, вони не пам'ятають дати вступу в повноваження, а пам'ятають все-таки дату проведення виборів. І саме з цієї дати люди починають будувати собі якісь такі уявлення про покращення життя вже сьогодні. І саме тому, за результатом цього року, який відбувся з моменту виборів, ми і робимо наш телемарафон. Сьогодні ще будуть, після депутатів Тернопільської міської, будуть депутати обласної ради, потім буде ще один наш блок новин, і в самому кінці ми запросимо до нас в ефір представника від міського голови Сергія Віталійовича Надала. Зараз я хочу представити вам наших гостей. Це депутат Тернопільської міської ради Михайло Головко. Добрий вечір. Добрий вечір. І депутат Тернопільської міської ради Олег Вітвіцький. Пане Олеже, добрий вечір. Вітаю. Ну, давайте почнемо. Я сподіваюся, що ваша розмова буде сьогодні конструктивна, відверта. Я думаю, що наші глядачі будуть з цікавістю спостерігати за нашими діалогами. Традиційне запитання, яке ми вже сьогодні ставили. Що для вас особисто, як для депутата міської ради, як для громадянина, як для людини, яка, можливо, там запрошує гостей в Тернопіль, змінилося
за оцей минулий рік, відколи прийшли місцеві вибори. Якщо це буде позитив, то, будь ласка, з фактами, якщо це негатив, то, будь ласка, теж з фактами. Якщо нічого не змінилося, то тоді якісь накидки, де би ви бачили позитив чи тенденцію до змін. Давайте почнемо з пана Михайла. Добрий вечір ще раз всім. Справді, прийшов рік часу з виборів, ми можемо тепер підсумувати плюси, мінуси, що змінилося. І перед тим, як почати до звіту і розказати, що дійсно зробила міська рада, і депутатський корпус, і міський голова, і виконком, я би все ж таки хотів наголосити на цьому питанні, зауважити, чому от якраз ми приступили до роботи іменно 30-го числа, а не зразу після виборів. І взагалі з тим, з чим ми йшли на виборчий процес і на вибори, і про що ми говорили. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» перед тим, як йшли на вибори, казали, що дійсно ми представляємо єдиною силою українців, яка єдина сила може стати на захист інтереси громади і всієї української громади, в тому числі тернополян, стати їхнім представником, що ця влада, яка має йти суттєво оновитися, суттєво змінитися, влада, яка має вести інновації і саме основне стати представником громади. Що зроблено за рік? Що змінилося за рік з того всього, що ви кажете? Ми ж можемо говорити, в першу чергу повинні про тим почати говорити, що зробили. Дійти до того, що об'єднання «Свобода» говорила, що на місцевому рівні, на місцевому самоврядуванні ми будемо захищати єдину та силу, яка зможе захищати українські інтереси. От, наприклад, за рік часу при владі Януковича ми бачимо, як йде процес узурпації української влади взагалі в цілому в Україні. Ми бачимо, що три гілки влади сьогодні практично контролюється виключно Янукович, його партія і кримінально-олігархічний клан, який очолює партія регіонів в українській державі. Це і судова, виконавча, законодавча гілки влади, всі сьогодні під контрольні єдині політичні сили, і в тому числі Януковичу. Єдиним захисним мостом або цим фортпостом, який може захистити націю, це може бути на сьогоднішній день політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка показала в трьох галицьких областях, де в нас є більшість і в обласних, міських радах, і є міський голова в місті Тернополі, що ми дійсно можемо стати на захист громади, відстоювати її соціальні питання, відстоювати її національні питання, відстоювати ті проблеми, які сьогодні найбільше хвилюють тернополян і всю громаду міста Тернополя. І ми відверто сьогодні працюємо з мешканцями. Сьогодні влада пішла на відкритий діалог, зробили явні інновації. Щодо роботи міської ради, ми показали перше відкриті сесії сесійних засідань. Сьогодні влада є прозорою і відкритою. Кожен мешканець Тернополя бачить, що робиться на сесійних засіданнях, бачить, як голосують депутати, які відстоюють їхні питання. Ми, прийшовши до влади, зразу міський голова дав своє розпорядження про першочергове про прийом громадян безкоштовний. Давайте ми зараз про ці кроки поговоримо. Ми почули думку. Пане Олеже, що у вас, ну, чим вас асоціюється цей рік, який пройшов після виборів? Дозвольте два вступних таких коротеньких моменти. Перший, я хочу привітати ініціативу вашого телеканалу все-таки, дякую. Тому що, власне, навіть сьогоднішня розмова, вона підтверджує про те, що в Тернополі, як мінімум, помінялося ключове питання – це можливість публічно говорити про ті справи, проблеми, здобутки чи недоліки, які існують в місті. І це, я вважаю, першим позитивним кроком, якого не така велика заслуга народних обранців, в тому числі і мене, а більша заслуга тих журналістів, які намагаються відверто говорити про політику, про конкретні справи і проблеми. Як? Другий вступний момент, він пов'язаний з тим, що я особисто вважаю себе людиною, яка надзвичайно любить своє рідне місто, свій Тернопіль. І незважаючи в якому статусі, чи в статусі сьогодні я тут перебуваю як депутат міської ради, чи як пересічний громадянин, мешканець, чи як виборець, чи як хто інший. І тому для мене справді те, що ви запитали, от що в Тернополі змінилося, я маю дуже прикладні приклади з нашого життя, не буду говорити про те, наразі, що відбувається на сесіях. У мене справді є багато друзів, які часто в мене бувають в гостях. І коли більше року тому вони з зацікавленням їздили по Тернополю, де були таке засилля білбордів, сіті-лайтів з різними гаслами, написами, і один із них говорив про те, що конкретна людина прийде і в Тернополі лад наведе, всі вони з зацікавленням, власне, дивилися про те, а в що це трансформується. І от сьогодні, коли вони буквально нещодавно були в мене
в гостях. Це було на Покрову, на День Української повстанської армії, Українського козацтва. Вони змогли певні речі і побачити. І сьогодні я говорю їхню оцінку. Коли ми прийшли в український дім з ними, де була виставка про січових стрільців, це було дуже приємно, було дуже гарно, і вони побачили якісні зміни, які є в нашому місці. Але коли ми добиралися до того українського дому по різних, так би мовити, не зовсім впорядкованих дорогах, це була друга сторона медалі, яка також на мене, як і на них, справила негативне враження. Тому сьогодні ми мусимо говорити відверто. Рік часу він показав як плюси, так і мінуси. І, власне, я думаю, що розвиваючи вже потім ту тему, ми маємо відверто говорити як і про позитивні зрушення, так само говорити і про мінуси. Не в плані критиканства, а в плані того, щоб про них наголосувати, підказувати і спільно вирішувати. Давайте ми пана Михайла запитаємо. Ви представник партії, яка зараз формально керує містом Тернополем. Формально я маю на увазі, що і більшість депутатська, і міський голова, і виконком, і таке інше. Скажіть, будь ласка, а з якими труднощами, от можете ви назвати, от які, з якими труднощами зіткнулася правляча партія, коли прийшла до влади і зіткнулася з тим, що треба управляти містом, яке має не лише там політичну складову, але й господарку, яке має взаємовідносини з іншими суб'єктами, в тому числі і владних повноважень, і таке інше? Ну, як депутат, по-перше, і попереднього скликання, можу зробити чітку аналогію і порівняти діяльність міської ради сьогоднішньої і діяльність міської ради попереднього скликання. Це є конкретна різниця. Адже за час діяльності, рік часу діяльності міської ради, ми не зустрічали ні жодних скандалів, ексцесів, якихось інших таких безглуздих ситуацій, які зустрічалися дуже часто попередні скликання. Ми бачили, як постійно були пікетування міської ради, там страйки, вічні протистояння в сесійній залі і так далі. Це все відбувалося на негативному іміджу Тернополя. Тут постійно була присутня практично комісія з Верховної Ради, як дамоклий меч висів над міською радою. Чи вона буде розпущена, чи не буде розпущена, будуть перевибори. Ми бачили, що ця діяльність була в стресі. І тут це сміттєва криза, то ще якась. І як Тернопіль вічно трухало. А сьогодні ми бачимо за рік діяльності націоналістів, які багато скептиків критикували нас, що от ми тільки політикани. А насправді показало, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», як націоналістична сила, взяла на себе повноту відповідальності за стан речей в місті. Як міський голова і рада працює злагоджено, працює впевнено. Ми виконуємо всі завдання, які сьогодні стоять перед громадою, ставить громада перед нами. І відповідно впроваджує свої пункти передвиборчі, які ми говорили. Ми нічого не обіцяли, але ми казали, що ми будемо робити. Ми говорили про відвертість і відкритість. Ми сказали, що ми є відкритими. І сьогодні дійсно ми є відкритими. Приймаються депутати наші роблять прийом громадянам регулярно, постійно. Ми роблять зустрічі з виборцями. Ми регулярно звітуємо. Міський голова щодня, щонеділі проводить прямі ефіри на проводовому радіо, де слухачі можуть запитати його будь-які запитання. Ми робили звіти за піврічної нашої діяльності, за 100 днів нашої діяльності. Ми регулярно ведемо діалог з громадою. І ці якісні покращення, які те саме вже відкритість сесійних засідань, яка сьогодні відбувається. До речі, як ініціатор я попередньому скликанні піднімав це питання, і рада тоді не підтримала. Сьогодні будь-який мешканець може в прямому етері, верніше, якби на інтернеті подивитися прямі засідання, чи в повторному записі, чи будь-який мешканець України, чи навіть в світі може побачити, що відбувається. Скажіть, будь ласка, а де можна подивитися повторні? Те на сайті міської ради все знаходиться на повторні засідання сесії. Давайте ми зробимо одну невеличку паузу. Я пана Олега запитаюся. Пане Олеже, от за рік часу ви фактично дуже близькі ідеологічно партія, яку представляєте ви, українська партія, дуже близька ідеологічно до партії, яка є домінантою в Тернопільській міській раді, це ви «Свобода». Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте себе в опозиції, чи ви відчуваєте себе при владі? Тому що сьогодні вже з'явилася інформація, як реакція на вашу участь в прес-клубі, на те, що ви нібито напівопозиція. Як ви можете розтлумачити це? Ну, бачите, я дуже ціную працю журналістів і дуже часто вдячний їм за якісь нестандартні підходи. Насправді, те, що сьогодні опубліковано, воно справді мало місця в моїх коментарях, просто інтерпретовано саме таким визначенням, як напівопозиція. В чому, як кажуть, суть проблеми? Давайте спочатку до вашого питання, потім ще трішки доповню те, що говорить Михайло. Перше, це те, що справді міська рада
вона не є лише політичною політичним органом. Як це можна з великою, з більшою певною мірою сказати, наприклад, про обласну раду, яка також приймає господарські питання, але меншою мірою, так? Міська рада в даному випадку, як політичний орган, ми її дивимося в одній площині, як господарський орган в трішки іншій. І абсолютно правильно ви говорите, та політична сила, хоча я є позапартійний, але прийшов по списку української партії, і Українська справа, громадсько-політичне об'єднання, яке я очолюю, ми є також націоналістичним об'єднанням. Які, власне, ключові політичні питання, які були в нас на сесіях міської ради, голосуємо спільно разом із Українським об'єднанням «Свобода», з іншими націонал-патріотичними силами, які представлені в міській раді. І це і правильно, тому що коли мова йде про національні інтереси, про радянську символіку, про свято героїв, про багато інших речей, тут ми не можемо бути опозиціонерами одні до одних. Хай партія регіонів тоді з нами опозиціонує, і це абсолютно очевидно і зрозуміло. Інша справа є господарські питання, на які, скажімо, в нас, тому що ми є позафракційні депутати, представників інших політичних сил, є трішки інше бачення, ніж Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а навіть більше, напевне, конкретніше, скажу, ніж керівництва діючого міської ради, тому що воно є персоніфіковане. І в тому випадку можуть бути наші розходження, і в тому ми говоримо, що політично ми не є опозиційною силою. В плані господарських питань ми часто займаємо іншу позицію, ніж керівництво міської ради. Гаразд, я почув. Пане Михайло, мені режисери підказують, що ви не до кінця десь правильно сказали в своїй попередній тезі, що не було жодних скандалів. Ми пам'ятаємо, що початок керування «Свободи» ознаменувався страйком окремих перевізників. Також були громадські слухання з приводу того, щоб не закривати 25-ту і 30-ту школу. Тобто соціальні збурення були. Той же Шкалиновий Бискит, де мала бути зроблена дорога, хоча вона не була передбачена генеральним планом. Тобто я веду до того, що це не ваша ніби мінус чи ваш плюс. Це просто помаранчева революція спровокувала в людей бажання гуртуватися довкола того, щоб відстоювати свої цілі. Дозвольте. Але я все-таки, давайте, раз я почав за страйк з перевізниками, давайте поговоримо трішки з вами по транспортній темі. Добре, я дам відповідь. Ні, обіцянка була чітка і конкретна. Всі пільговики будуть безкоштовно їздити в громадському транспорті. Наскільки вона виконана? Якщо є моменти невиконання, чому, які є причини? Абсолютно щиро. Отже, щодо тих закидів, які тільки що ви зробили, ну, більшість з них вони були надумані. І, в принципі, тих проблем не виникало. Єдина ситуація, яка склалася з перевізниками, міська рада її відмінно справилася з цим завданням. І сьогодні громада Тернополя це може оцінити. І, в принципі, її оцінила. Адже таких умов перевезення, які зараз має місто Тернопіль, немає в жодному обласному центрі в цілій Україні. Це найдешевший проїзд, це найбільша кількість пільговиків, які можуть. Це всі категорії, згідно з законом, безкоштовно можуть їздити, плюс 6 пенсіонерів. Це ті умови, які не має жоден обласний центр чи інше місто в Тернополі, яке сьогодні запропонувала міська рада. Так, були спочатку, можливо, якісь непорозуміння, але потрібно було встановити правила, і ці правила були встановлені, і сьогодні перевізники їх підтримали, і ці результати, які поставила міська рада, ми добилися. Сьогодні, дійсно, ми маємо хороші умови, найкращі умови щодо перевезення. Відкриваються нові так само щодо тролейбусу, відкривається нова лінія, це яка запущена на Володимира Великого і Куліша, Леся Курбаса, так? Закольцовано. Це так само покращення щодо транспортного зв'язку. Я вважаю, аж ті інші закиди там щодо школи, це насправді були надумані. Ці проблеми не стояли. Якщо взяти, наприклад, то в Донецьку сьогодні закриваються школи і лікарні і так далі. В нас, в місті Тернополі, цього немає. Незважаючи на те, що в нас по захищених статтях не отримали велику кількість фінансування, ми не маємо проблеми з бюджетом, бо цей бюджет дійсно найгірший, який є за останні роки. Але ми не закрили жодного садочка, жодної школи, жодної лікарні. Тобто вирішили всі ці проблеми і працює сьогодні громада міста, ну, працює сьогодні міська рада і свої питання вирішує. Щодо відкритості, я ще хотів наголосити, дійсно в міській раді створено по кожному питанню громадські ради.
І це немає в жодному обласному центрі, де громада активно бере участь у роботі міської ради. Якщо виникає якісь запитання, вона це обговорює. Там не було. І вона пропонує це, обговорює і ці свої пропозиції йде до представників влади, які їх затверджують. Скандалів не було з громадськими радами. Було щодо духовності, але там питання відповідно повністю на стороні було громади. Громада обрала нову громадську раду і керівника, і так далі. І так далі. Це ж щодо певних осіб. Так само ми прийняли статут міста Тернополя, який, до речі, тільки практично в обласному центрі три міста ще не мають його прийняти, і Тернопіль в тому числі. Стільки років ми відставали. Сьогодні ми прийняли статут, який дає громаді відкрито працювати. Про покращення роботи можна говорити як в економічній сфері, теж саме. Тобто ми бачимо, що приходиться нам сьогодні приймати вольові рішення, може навіть не популярні, але от, наприклад, візьмемо вулиця Шептицької, так? Скільки попередників, міських голів цього питання так і не зрушили з місця. І Тернопіль дійсно виглядав такий, як на блошиний ринок, де повністю вахханалія і безпорядок. Але нам вдалося вольовим рішенням міському голові все ж таки навести порядок на вулиці Шептицького. І сьогодні можна туди пройти і проїхати. Ми створили комунальний ринок, де всім бажаючим, хто може там, чи навіть бабця з якогось городу села привезла продукцію, має змогу відкрити собі поторгувати на цьому комунальному ринку. Тобто ми вирішили таке вкрай болюче питання для громади міста Тернополя. І тут потрібно було вольове рішення. І ми його зробили. Хвильку. Я задам запитання, а ви потім вже будете відповідати. Пане Олеже, ви говорили про те, що в національному плані десь цей рік абсолютно ніяк для Тернополя не відзначився і не просунувся. Чи якщо я правильно цитую, так само інтернет-видання, які десь вас цитували за результатами засідання в прес-клубі. Якщо я неправильно, то поправте мене. І в цьому контексті, як ви оцінюєте створення Духовної Ради, яка дійсно була обіцяна перед виборами, і вона дійсно була створена. І одну з заслуг влада собі якби приписує, це ліквідація оцієї секти, яка була біля Співочого поля. В цьому контексті національному давайте поговоримо. Давайте, як кажуть, об'єднаємося, тому що я намагався кілька разів якби долучитися до попередньої теми. Хочу сказати, коли ми говоримо про певні зміни, потрібно давати оцінку їхньої якості. Звичайно, що можна говорити багато про речі, які задекларовані і які введені в дію. Але в мене питання, хто контролює якість цього введення в дію. Наприклад, коли ми говоримо, я повернуся до тих самих перевізників, коротенько. Я знаю, що не один я є з депутатів, можливо, їх не так багато, які часто користуються громадським транспортом, я їжджу на роботу, з роботи. І мені чомусь так здається, принаймні на тих маршрутах, на яких я їжджу, що я виконую таку на громадських засадах функцію контролю якості надання послуг. Це цигарки водіїв, це хамство з їхнього боку, це оце ставлення до перевізників, яких, до пільговиків, про яких ми говоримо. А шановні наші чиновники, які сидять в управлінні транспорту, в виконкомі, вони цього не бачать. Їм здається, що вони прийняли договір і від цього, значить, виграли всі. Дозволь, Михайло, я не перебивав вас, і тому я кажу про такі речі. Так само про ринок, коли ми говоримо, так, справді, реформувати ринок було необхідно, але ж не ціною останньої копійки, яку могла людина собі дозволити заробити. І так само, якщо ми говоримо про певні духовні потреби і про певні духовні реформи, є речі, для яких потрібно проявляти вольове рішення. Але по формі і по якості вони не повинні нагадувати 37-й. Вони повинні відповідати тим методам і критеріям, які ми декларуємо. Якщо ми щось міняємо, ми міняємо якісно, з глибоким аналізом того, як це потрібно робити, і ключове – контролем за тим, як це виконується. Отут про це я хотів наголосити. Контроль на сьогоднішній день, як на мене, це моя особиста думка, відсутній взагалі. Гаразд. Пане Михайло, ми продовжимо так тему транспорту, раз ми вже її зачепили. Однією з обіцянок також було ремонт і благоустрій зупинок громадського транспорту, обладнання їх навісами. Я хочу, щоб ви спочатку сказали, що в цьому напрямку зроблено, а потім ми від імені журналістів підкажемо вам, де за місяць, допоки ви почнете звітувати вже офіційно, ви маєте шанс ще доробити. Тому що ми власними силами назбирали певний перелік зупинок, який є великим таким по пропускній спроможності пасажирів, але там досі цього не виконано.
Пане Олеже, ну, звісно, можна говорити про багато чого ще не зроблено. Ми не говорили, якщо прийдемо до влади, то зробимо окремий рай, окремо взяті області чи місць. Це нереально. І це неможливо це зробити. Але ми говорили те, що ми можемо робити, і те, що ми робимо, і, в принципі, і відповідаємо за виконання нашої програми. Так, можливо, не всі зупинки там реконструйовані чи всюди проведений капітальний ремонт, але в багатьох зупинках це зроблено. Я б не помиляюся, це більше сотні. І це процес йде. Він постійно, ми бачимо, як Тернопіль оновлюється і робиться. Відкриваються там нові заклади, той самий же будинок культури «Перемога», Український дім «Перемога», ми відкрили оновлення співочого поля. Та за 25 років нічого такого не було, тобто вклали бруківкою нові сидіння і так далі. Ми реконструювали повністю всю набережну і відкрили ще одну, освітили її, очистили воду в парку, в тому ставку, і зробили альтанку на Острівці. Це можна перераховувати безліч, дуже багато цих теж вдалося зробити. Люди це бачать на очах, реально. Але ми прекрасно визнаємо, що все ми не можемо зробити, і це нереально. Зробити за рік часу все, що можна там було в програмі написати, чи, тим паче, в нашій програмі передбачено. Ні, є логічне питання, а на що було обіцяти, якщо нереально? Ні, ми виконуємо, я говорю, щоб все зробити, зараз ми не обіцяли, що ми зробимо все. Ми ніколи, взагалі, ми на вибори йшли, ми не говорили, що ми щось обіцяємо. Ми казали, те, що ми будемо робити. Ну, міський голова має іншу думку. За рік часу ми зробимо стільки. За 2 роки ми зробимо стільки, за 4 роки ми зробимо стільки. То, власне, за рік мали бути навіси на зупинках. Але якщо на зупинці, пане Михайло, дивіться, я розумію, що якщо немає на зупинці в Кутківцях, я розумію, якщо немає на зупинці в Березовиці, але коли немає на зупинці центр, буде, коли немає на зупинці 6-та школа, 11-та школа. Буде навіси, не переживайте. Але Тарас, я перепрошую, я не розумію вашого підходу, а чим мешканці Кутківців і Березовиці я не погоджуюся з таким підходом. Знову ж я говорю про якість і про глибокий підхід. Чому ви кажете, в центрі обов'язково має бути, а в Кутківцях ні? Має бути на і в Кутківцях, має бути і в центрі, це і в всіх спальних місцях. Я маю на увазі, що ми вибрали не всі зупинки, а вибрали тих 7 чи 8, де є величезний пасажирський трафік. Тобто це де не просто люди стоять зараз вранці і ввечері, а ті, які перебувають там і в обід, і по обіді, і в дообідню пору. Ми спеціально робили моніторинг для того, щоб вибрати ті зупинки, про які йдеться. І ми хочемо також нашим глядачам наголосити, ми будемо проводити ще ефіри з депутатами Тернопільської міської ради, де будемо торкатися теми конкретних округів, то ми просимо на телефони нашого каналу 510707 телефонувати і висловлювати свої побажання, щоб ми могли запитати наших народних обранців. Прошу, пане Михайло, закінчіть, будь ласка, думку. Я хотів сказати, що дійсно багато чого є потрібно зробити, і це буде це робити, і це, в принципі, виконується щоденною роботою. Люди це бачать і оцінюють. І ми повинні розуміти, що саме щодо перевезення, повірте, немає жодного пану в обласному центрі стільки транспорту, соціальних маршруток, які безкоштовно проводять всіх пільовиків, і в тому числі дешевший проїзд. Ну, мали бути всі. Ми говоримо те, що ми виконуємо поступово. І на сьогоднішній момент це найкращі умови. І громада це оцінила. Щодо говорити, дійсно, Тернопіль багато чого зробили, наприклад, чи суттєво побачити за цей рік, це відчули, певно, що проведення чемпіонату водомоторного спорту в Тернополі і чемпіонат Європи, який, в принципі, Тернопіль вперше за 25 років, тобто останні, те, що який не проводився, він проводить цей чемпіонат, вивів Тернопіль не тільки на рівень всеукраїнський, а на європейський рівень місто. І велика кількість туристів, велика проведення залісового заходу за те, що на відміну від, до речі, діючої влади, яка проводить Євро-2012 виключно за кошти бюджету, де витрачаються колосальні суми, це чемпіонат проводиться виключно за кошти спонсорські. І з бюджету, яких коштів не були потрачені, гроші тільки пішли на саму інфраструктуру, оновлення міста Тернополя. Дякую. Пане Олеже, дійсно День міста відзначився такими речами, яких раніше тернополяни не завжди бачили. Це і повітряні кулі, і цей водомоторний чемпіонат, про який пан Михайло говорить. Як ви оцінюєте цей День міста от з позиції звичайного громадянина? Його можна записати в плюси чи в мінуси? Я вважаю, що цього року День міста прийшов досить на належному рівні, і цьому варто віддати належне абсолютно міській владі. Друге питання, на яке я би хотів порадити своїм колегам, не особливо захоплюватися питаннями незалучення бюджетних коштів. Тому що ми знаємо, як це може відбуватися, скажімо, у варіанті міста з Баража,
коли стадіон будували не за бюджетні кошти, і бачимо зараз які речі. Тому ніколи не потрібно чванитися не залученням бюджетних коштів. Навпаки, як на мене, якщо на святкування Дня міста чи на якісь правильні речі громада може собі дозволити виділити, хай невеликі, але необхідні кошти, чому цього боятися, а намагатися десь когось працювати? Ви не уважно послухали мене, пане Олеже. Я почув про спонсорів, абсолютно. Всі кошти з бюджету ми направили на інфраструктуру міста Тернополя, те, що ви говорили про збариш, тобто набережна, це є освітлення набережної, є очищення ставу, альтанки і так далі. Абсолютно. Це парки. Але це кошти за бюджетні, а за самі спонсорські кошти був проведений сам чемпіонат і святкування Дня міста, тобто місто не витрачало кошти. Друзі, пане Михайло, в нас є партнер інформаційний, це сайт «Про все», які в цьому руслі поставили особисто вам запитання як одному з ініціаторів подібного рішення. Ви виступали з критикою міського голови, коли побачили на набережній виставлені пивні намети під час святкування Дня міста, в той же час, як були ініціатором рішення про заборону вживання алкоголю в публічних місцях. Наш телеканал, до речі, робив з цього новину. Скажіть, будь ласка, як зараз справа просувається в правоохоронних органах? І, як пише нам журналіст сайту «Про все», чи вам дали офіс на громадську організацію і на тому справа завершилася? Дуже коротко. Перше, хочу сказати, що я не виступав з критикою міського голови. Я говорив, що дійсно, як голова організації «Твереза Тернопільщина», який веде просвітницьку діяльність в цьому напрямку, який сам не вживає алкоголю і постійно працює з молоддю, студентами, школярами, розказуючи про переваги тверезого способу життя, який є ініціатором і заборони продажу в парках алкоголю, яке, до речі, унікальне місце в Тернополі перше було прийнято. Так само я виступав ініціатором, і наша організація, про заборону продажу алкоголь в нічний час, яке підтримує 94% тернополян. Аналогічно, область прийняла рішення вдогонку. Після того і область прийняла рішення, інші міста почали приймати, тобто це як позитивний приклад, те, що ми зробили. Так, так, так. Але пивні намети були саме в парку. Тепер, суть таке, в парку не продавалося, ні продовж літа, ні після самого чемпіонату. Це виключено з час проведення чемпіонату, якби святкова ця торгівля була, яка те, щоб робили спонсорство. Доля того листа в правоохоронні органи. Отже, я звертався дійсно в правоохоронні органи, чи відповідно відповідається законодавство, реакції не було. Я думаю, що навіть якщо відбувається якісь порушення, чи це по торгівлі нічній, чи продажу, це має в першу чергу реагувати правоохоронні органи. А тоді прогенерували це саме моє звернення. Я думаю, що в подальшому у нас ці питання будуть врегульовані. Угу. І тут однозначно, що так може була б якась необхідність. Хоча я противник є цього і відверто це не Давайте, підтримую. Я дякую. Я почув останнє запитання від нашого другого інформаційного партнера. Це газети номер один, корисної газети номер один. Чи відчувають депутати Тернопільської міської ради відповідальність за цей господарський стан, який відбувається зараз в місті? Дуже коротко, буквально по реченню, пане Олеже. Що я можу сказати? Інакше не потрібно йти, напевне, висуватися кандидатом в депутати, якщо ти не можеш відчувати співвідповідальність. Не готовий до цього. Так, не готовий. Де б ти не знаходився? В провладній коаліції, в опозиції, чи позафракційним будучи, як я? Тому відповідальність абсолютно є. І я думаю, що це присутньо для більшості колег в нашій сесійній залі. Єдине, я хочу наголосити, що цього року ця відповідальність мала би бути два рази помножена, тому що в нас з'явилися депутати, які представляють мажоритарні округи. Так. На жаль, ми про це не встигли поговорити, але в цьому напрямку я теж бачу одну з ключових проблем діючого нашого складу міської ради, що, на жаль, мажоритарники не виконують до кінця якісно своїх функцій, тому що дуже часто до нас звертаються проблемами люди конкретного округу. Раз, дякую. Пане Михайло, чи відчуваєте ви? Звісно, що відчуваємо. І ми працюємо в цьому напрямку. До речі, Українське об'єднання «Свобода» має 20 мажоритарщиків, які вирішили округах. Ми постійно проводимо зустрічі з виборцями, ми звітуємо. І, до речі, зараз знову 11 числа, в п'ятницю, будуть наші депутати-мажоритарщики на кожному окрузі проводити звіт. І, так би мовити, громадське слухання, те, що ми зробили за рік, і те, що ми плануємо ще робити. Гаразд, я дякую. У нас дуже мало часу. Я хочу нашим глядачам сказати, що завершилася друга наша півгодинна розмова. Зараз буде невеличка перерва. Ми поміняємо наших гостей. І зараз нашими гостями будуть депутати Тернопільської вже обласної ради, які теж будуть висловлювати свої думки, озвучувати свою позицію стосовно того, як змінилося місто під загальною кодовою назвою «Рік після виборів». О 10-й годині
годині вечора в нас будуть традиційні наші новини, а о 22.30, я прошу, не перемикайте, ми будемо спілкуватися з представником міського голови Сергія Надала, це буде Катерина Калуш. Дочекайтеся, не перемикайте, зараз ми увімкнемося. Добрий вечір. Я знову вітаю наших телеглядачів. Для тих, хто щойно вімкнув свої телевізори, я скажу, що ви дивитеся телеканал НТБ, програму «Відверто про політику», яка сьогодні проходить в нестандартному форматі. Ми розпочали наш телемарафон, який назвали такою умовною назвою «Рік після виборів». Розпочали ми о 20-й годині з думок експертів, потім була невеличка перерва на наші новини, потім ми говорили з депутатами Тернопільської міської ради, а зараз настав час поспілкуватися з депутатами Тернопільської обласної ради. Сьогодні ми обговорюємо те, як змінився Тернопіль за рік після виборів. Якщо це позитивно, то ми просимо, щоб наводили аргументи. Якщо негативно, то прохання наше таке саме – говорити предметно. Я вітаю наших чергових гостей. Це депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Добрий вечір. Добрий вечір. І депутат Тернопільської обласної ради Олег Сиротюк. Теж добрий вечір. Вітаю вас. Ну, я теж хочу вам сказати, як і всім нашим попередникам, що ми сподіваємося на відвертість, на відкритість, на щирість. Нас дивляться тернополяни, вони за нашим опитуванням чекали якихось зрушень за рік після виборів. Власне, рік пройшов і про ці зрушення ми будемо сьогодні з вами говорити. Я сподіваюся, що ви готові до цієї розмови. Так, безперечно. Готові. Ну, давайте почнемо традиційним запитанням. Ну, перше до пана Степана. Скажіть, будь ласка, як для вас змінився Тернопіль за цей рік? От ви депутат Тернопільської обласної ради, але тим не менше ви є мешканцем Тернополя, користуєтеся всіма благами міста, його інфраструктурою. Що ви побачили позитивного чи негативного? І як би ви, наприклад, яку оцінку міській владі за рік ви би могли дати? Ні, так справа в тому, що я би десь в цьому питанні був би достатньо упередженим. Краще би почав цю розмову, власне, пан Олег, який є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який в першу чергу би мав оцінювати діяльність його однопартійців при владі в місті Тернополі. Проте класичний приклад я можу навести на прикладі своєї вулиці, на якій я живу, Позлуки 29, яка по сьогодні ще й момент нічим не покращилася в плані користування і в плані умов для моїх дітей і жителів мого будинку, незважаючи на те, що неодноразово звертався до керівництва міста, щоб врегулювати ті питання. Надалі, ті, хто називають себе будівельниками в лапках в місті Тернополі, вони не виконують своїх інвестиційних зобов'язань, які вони брали на себе, будуючи будинки, і перед цим брали на себе зобов'язання власне облаштовувати навколишню територію, а також ремонтувати дороги, які ж зруйнували їхні транспортні засоби. Я не можу сказати, що сьогодні вирішено багато інших проблем, про які декларувалося і яких звинувачували попередників, наприклад. Бо ми ж знаємо, що останні 2 роки Тернопільська обласна рада тільки тим займалася, це тим, що критикувала попередні 2 роки, тим, що критикувала міського голову Заставного. І вся кампанія «Свободи» була, власне, на цьому побудована. Що в цьому винен Заставний, але станом на сьогоднішній момент на жодне питання, яке було задавалося Заставному, відповіді нам не надано, власне, представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в особі Сергія Віталійовича Надала і Олексія Петровича Кайди. Ми почули, але ми про це ще будемо детально говорити. Владою в області. Не треба забігати наперед. Пане Олеже, для вас, як для громадянина, як змінився Тернопіль з аргументацією? І головне, ви донедавна очолювали обласну організацію «Свободи». Формально ви не мали відношення до цих виборів, оскільки виборів до обласної ради не було. І ви можете якби збоку оцінити діяльність своїх однопартійців. От, будь ласка, і як громадянин, і як такий наставник. Ну, безперечно, можна сприймати Тернопіль, ті зміни, які відбуваються, лише через призму своєї власної вулиці чи свого власного під'їзду, а можна сприймати Тернопіль, власне, через призму всього міста і розуміти те, що тут живе 200 тисяч людей, і кожен має якісь свої проблеми, біди, і їх потрібно вирішувати. І якщо люди йдуть в політику, то вони саме повинні так виходити з того, що думати, власне, не про свої потреби їх врегулювання, про потреби цілого міста. Зрозуміло, що проблем є багато, тому що накопичилися проблеми минулих років, і, власне, за 20 років незалежності багато було ще не зроблено. Тому є великий обсяг роботи.
Але в першу чергу, я думаю, потрібно бачити, що ті зміни все ж таки відбуваються, тому що є, звичайно, є і критика, але якби не було роботи, не було б змін діючої теперішньої влади, то би не було і тих критиканів, які виступають дуже часто з пустопорожніми своїми заявами. Є багато речей, які відбуваються. Безперечно, неможливо за рік зробити все, але є каденція, є та відповідальність, яку взяла на себе політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми розуміємо цю відповідальність, ми будемо її реалізовувати і будемо вирішити ті питання, які зараз є болючими для мешканців Тернополя. Не окремих під'їздів, а для мешканців усього міста. Це як керівник, а як громадянин, як людина, яка живе в Тернополі, ходить його вулиця, користується його благами. Що ви помітили позитивного чи негативного? Ви знаєте, як би не хотіли наші вороги, щоб все було погано, але зрушення є, зміни є. А хто ваші вороги? Я говорю і про внутрішніх, і про зовнішніх ворогів, про політичних опонентів. А оті вороги, вони якось персоніфіковані, чи це просто такий загальний збірний образ? Знаєте, дуже часто саме на вашому телеканалі вони мають можливість бути виступаючими і речниками, тому вони є відомі в обличчі. Але справа зараз не в тому. Справа в тому, що місто повинно розвиватися, і кожна людина, в залежності від того, яка політична сила є при владі, повинна відчувати покращення життя, покращення змін. І ті речі, які зараз започатковані, багато чого з того, що започатковано, воно ще не має кінцевого результату, тому що не все можна зробити за рік. Є речі, які є тактичними, є стратегічні плани, і вони будуть реалізовані впродовж каденції теперішньої міської ради. Раз, дякую. Я хочу сказати нашим глядачам, що не всі ті люди, які є в наших новинах, є ворогами «Свободи», десь пан Олег. Звичайно, що не всі. Узагальні, ви запрошуєте представників «Свободи» так само? Так, ми запрошуємо, ми стараємося надати наш телеканал як майданчик, який би був однаково корисний для всіх політичних сил. І давайте тепер з вами поговоримо все-таки предметно. Не стільки про політику, скільки про предметно. Ми підготували для вас питання, які стосуються десь вашої сфери діяльності як депутатів Тернопільської обласної ради. От ми пригадуємо, 2 чи 3 роки тому точилася жвава дискусія, чи може бути Тернопіль тренувальною базою для однієї з команд, яка буде грати у Львові, а проживати в Тернополі і тренуватися тут, жити, тренуватися, тобто мати таку своєрідну базу. Тоді було підписано меморандум про співфінансування робіт ремонтних по стадіону. На сьогоднішній день губернатор, який тоді підписував Чижмар, його немає, але адміністрація виконує якісь там взяті на себе зобов'язання. Міська рада, міський голова змінився, але виконує свої зобов'язання, як на рахунок обласної ради. Чи відомо вам про цей меморандум і що обласна рада робить для того, щоб от виконати ті свої зобов'язання і стадіон дійсно був придатний і вчасно зданий для того, щоб УЄФА проінспектувала нас на найвищому рівні? Дозвольте мені розпочати цю розмову, але я хотів би десь заперечити свого визиві в тому питанні, що перше, що місто Тернопіль, це в першу чергу треба оцінювати за вулицею і станом вулиць. Бо діяльність в межах міста, це в першу чергу діяльність, спрямована на вирішення поточних питань громадян. Тим більше, коли партія «Свобода» уособлення виконавчої представницької влади в місті Тернополь, яка несе повноцінну відповідальність. І тут зовнішніх ворогів нема. Бо партія регіонів є в абсолютній меншості разом зі всіма іншими депутатами, котрі присутні в міській раді. ВО «Свобода» в міській раді з 60 депутатів має 32. Плюс голос міського голови – це 33-й голос. Тобто шукати тут зовнішніх ворогів не треба. Тут треба відповідати за кожне сказане слово. По стадіону. Друге. По-перше, я один з тих, хто безперечно займався цим питанням і просуванням міста Тернополя в загальнонаціональну програму проведення Євро-2012, і в тому числі створення на базі Тернополя центру підготовки чи тренування однієї з команд учасниць фінальної частини Євро-2012. Безперечно, що це була достатньо клопітка проблема, якою займалася попередня влада в місті Тернополі і обласна рада. Хочу сказати, що в той час, 2 роки тому, обласна рада дуже скептично ставилася до перспектив Євро-2012 в місті Тернополя, хоча сьогодні представники ВО «Свобода» і міський голова Надал Сергій Віталійович розказує, який сьогодні прорив робить місто Тернополь в напрямку підготовки до Євро-2012. Але тішить інше. Тішить те, що сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» повірило в перспективи Євро-2012 в місті Тернополі і разом, і однодумно, разом зі мною в обласній раді, вони голосують, підтримують звернення, більше того, голосують вже нарешті
по всіх питаннях, виділяють кошти на місто Тернопіль, на Євро-2012, що, чого раніше не було, і категорично відкидалося. Виділяють які всі кошти? Інші. От останнє голосування, це ми проголосували субвенцію, 9 мільйонів гривень спрямували на тренувальну базу місті Тернополі, на стадіон, центральний міський стадіон. Гаразд, я почув, ми почули всі. Дякуємо, пане Олеже, ваша позиція теж по Євро-2012, по стадіону, по участі обласної ради в цьому процесі. Ви знаєте, ну сама подія Євро-2012 є важливою для країни, є важливою для Тернополя, тому що є можливість засвітитися на світовій арені, міжнародній арені. І, безперечно, це є важливий елемент роботи теперішньої міської ради. Але хочу ще раз зауважити, що стадіон, який будується в місті Тернополі, він не будується виключно під Євро-2012 і під одну з команд, яка буде брати в ньому участь. Стадіон будується для 200-тисячного міста. І стадіон буде зданий всупереч будь-яким діям, які, всім тим перешкодам, які чиняться в цій царині. Стосовно фінансування, безперечно, обласна рада виділила ті гроші, які були необхідні, які були в бюджеті для фінансування цих робіт. Я, звичайно, дуже щиро здивований, що, виявляється, ми 37 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» голосуємо як позафракційний депутат, а не навпаки. Але справа не в тому, хто що робив і хто більше зробив. Справа в тому, що роботи ведуться, і частина етапів завершення будівництва центрального стадіону буде завершена ще в цьому році. Частина, можливо, якісь елементи будуть дороблятися в наступному році, але так чи інакше. Ті зобов'язання, які бралися, і ті речі, які стосуються фінансування, вони виконуються, і Тернопіль буде мати сучасний стадіон. Звичайно, йде мова про розширення інфраструктури навколо стадіону, щоб це був певний такий спортивний комплекс, де не тільки буде можливість центрального стадіону і футболу, інших видів спорту, тенісні корти, інші елементи інфраструктури. І в найближчій перспективі ми побачимо, що на місці колишнього стадіону, який попередня влада обклала шифером, в найближчі місяці буде зовсім сучасний стадіон, де можна буде. Це ще геть попередня влада. Де європейець може зайти і побачити європейський рівень сервісу, європейський рівень власне інфраструктури. Я задам запитання. Скажіть, будь ласка, от коли ми говорили про те, що Тернопіль буде брати участь в Євро-2012, то був намальований певний проект. За інформацією, яку ми почерпнули з відкритих джерел на інтернет-сайтах нашого міста, ми з подивом побачили, як одну з ділянок на цій вулиці, по-моєму, Чупринки, на місці, де мала бути автостоянка, яка мала обслуговувати стадіон, депутати Тернопільської міської ради передають її під забудову одному з тернопільських будівельників. Чи відомо вам про це, чи вносилися зміни в проєкт, як має виглядати стадіон і його інфраструктура, і наскільки це рішення відповідає дійсності? Я не знаю, можливо, позафракційний депутат не знає. Ну, я так само не можу сказати конкретної відповіді на ваше запитання. Ми тоді просимо від каналу, щоб ви дізналися про цю річ. Але є чудова можливість. Тобто, якщо є якісь сумніви в тому, що є відхилення від попереднього проєкту, який суперечить закону, звернутися в прокуратуру, я думаю, що це обов'язково буде зроблено, і прокуратура дасть відповідь, чи є якісь порушення. Ми заохочуємо вас одного і другого. Я сподіваюся, що на каналі НТБ ми зможемо висвітлити позицію, що ті зміни, якщо вони є такі, що вони відповідають чинному законодавству, раз. Є в інтересах громади. Я якраз хотів сказати, ми даємо вам ініціативу, ми цю інформацію почерпнули з відкритих джерел, ви як депутати маєте інші механізми впливу на те, щоб знайти цю інформацію, будь ласка, перевірте її, а ми від себе обіцяємо, що як тільки у вас буде якась відповідь, ми готові висвітлювати її в наших новинах і озвучувати позицію з цього приводу. Ну, як мінімум, пане Олег, я би хотів, щоб пан Олег, як екс-голова обласної організації ВО «Свобода», слідкував за діяльністю фракції у міській раді і слідкував, в тому числі, за скандальними рішеннями, котрі сьогодні оповити місто Тернополь, оскільки дуже багато людей виникає питань, що куди, особливо під питанням Євро-2012 виділяються ділянки. І з цього приводу вже... Конкретно, про які скандальні рішення йде мова? Та багато, 12 гектарів, котрі виділені садовому господарському підприємству товариству, чи товариству. 12 гектарів. Ну так це що, не скандальне питання? Воно суперечить закону. При чому суперечить? Люди хочуть знати, куди. Більшість громадян звертається з питанням,
тим, щоб отримати тих своїх 10 соток в цьому садово-господарському. Безперечно, ті люди пишуть заяву в міську раду, в них буде можливість отримати. Так не можуть знайти крайнього, не годні знайти власне того, друзі, хто приймає ці я хочу нагадати, що в раді акумульовані десятки звернень громадян з даного питання. Тим не менше, я не буду ставити питання. Не потрібно спекулювати на тому, чого немає. В нас час підіймає. В цьому є свідчення засобів масової інформації, які проводили з цього приводу неодноразово журналістські розслідування, в тому числі РІА газета, яка не могла знайти кінців тих, хто орендує 12 гектарів у місті Тернопіль. Пан Степанович, я вам пропоную так само написати заяву, ви побачите, що ви, як громадянин міста Тернополя, теж будете мати право на 10 соток. Ми ловимо вас на слові і ми готові знімати, як ви обидвоє будете писати заяву на отримання. Ні, я пропоную позафракційному депутату. Гаразд, нам все одно кого знімати. Давайте тоді так, вернемося до цього, до предметної розмови. Я хочу зачитати один з пунктів передвиборчої програми команди «Свобода» і міського голови. Введення в експлуатацію за межами міста сміттєсортувальної лінії, придбаної Тернопільською обласною радою. Ви обидва є депутати Тернопільської міської ради. Тому це я зачитав передвиборчу програму і запитання від нашого інформаційного партнера «Корисної газети». Номер один. Наші колеги-журналісти запитують, чи всі зобов'язання виконала область перед містом? Зокрема, хотілося б дізнатися, чому сміттєсортувальна лінія, яку придбала область за 2 мільйони, так і не передана міській раді? Чи, може, не було такого звернення від міської ради? По черзі, пане Олеже. Отже, з приводу даного рішення. Це рішення приймалося ще в 2009 році. Це яке? З приводу закупівлі сміттєсортувальної лінії для потреб міста Тернополь. Так. Воно якраз було в той період часу, коли під нашими під'їздами збиралися купи сміття, і коли та влада, яка тоді була, не змогла з цим нічого вдіяти. Мало того, що вона не могла забрати з міста Тернополя сміття, то воно ще встигло наслідити по дуже багатьох районах, розвозячи те сміття по лісах, по балках і по інших речах, коли селяни, люди, мешканці сіл багатьох районів Тернопільської області просто були змушені виходити на масові протести, тому що з Тернополя незаконно вивозилося власне сміття. Тоді було прийнято рішення, проголосоване обласною радою, була закуплена вітчизняного виробника сміттєсортувальна лінія, яка давала можливість по своїх характеристиках сортувати сміття не лише міста Тернополя, а практично всієї області. Рік часу попередній міський голова давав різноманітні відписки, що ще почекайте тиждень, ще два, ще три. Ми визначаємося з місцем, ми готуємо проектно-кошторисну документацію, ми робимо те 5-10. Ну, але відбулися вибори, змінилася влада. Тепер стоїть питання, власне, встановлення цієї лінії. Але теперішній міський голова яку позицію зайняв? Звісно, те, що повторюся до того, що ви зачитали, сміттєсортувальна лінія, яка має стояти за межами населеного пункту. Це є чітко виписано в українському законодавстві, тому що не може бути сміттєзвалище чи в межах населеного пункту. Згідно закону, це є виключні повноваження обласної державної адміністрації. Голова, коли писали програму, голова обласної державної адміністрації Хоптян Валентин Антонович. Ну, коли голова писали партії програму. Регіонів, так? Звичайно, що знали. Для того є прийнята обласна програма поводження з твердими побутовими відходами, де чітко записано, що сміттєзвалище, сміттєпереробний завод, сміттєсортувальна лінія має стояти за межами населеного пункту. Це є повноваження, на які ні обласна рада, ні міська рада не впливає. Лише тобто виключно розпорядженнями голови обласної державної адміністрації може бути виділена земельна ділянка. Але в нас вже четвертий голова адміністрації, і жоден з них не зможе зрухатися і знайти ту земельну ділянку. Тобто ви стверджуєте, що сміттєпереробного заводу в Тернополі не буде? Як в місті, як в населеному пункті? Я можу сказати лише одне, що вирішення проблеми сміття лежить в площині, лише в законній площині, і те, що суперечить закону, в Тернополі ніхто робити не буде. Гаразд, ми почули. Ваша позиція з цього приводу? Ну, перше, я не буду говорити про те, що наскільки тема сміття, це була тема більше питання політики, ніж господарки. Так, але більше з нахилом до лінії. Як єдиний центр, так і партії регіонів, так Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 3 сесії підряд проводили по цьому питанню. І, власне, вся критика була спрямована на міську раду, яку очолював тоді Роман Заставник. А що ми мали робити, коли все місто було в смітті? Олег Мирославович, дайте можливість висловитися. Я безперечно, як і всі депутати, голосував за виділення коштів
на придбання цієї сміттєсортувальної лінії. Але як виявилося, що ця сміттєсортувальна лінія ні місту Тернополю не потрібна, бо вона це не відповідає дійсності, що вона відповідає якимось характеристикам. Вона далеко не відповідає характеристикам і тим більше параметрам міста Тернополя, бо вона є занадто замала. І Сергій Віталійович про це прекрасно знає, бо тоді ви керувалися популізмом. А тепер далі. Що стосується виділення земельної ділянки? Були виділені земельні ділянки Чижмарем. Інше питання, що сьогодні ще влада не спромоглася довести цей полігон до кінця. А якщо хочете почути, де саме? В Тернопільському районі. Миролюбівці. А тепер, що стосується сміттєсортувальної лінії, пане Олег, я думаю, що Сергій Віталійович прекрасно знає, що нема проблеми з розміщенням сміттєсортувальної лінії в межах міста Тернополя. Є проблеми з розміщенням полігону твердих побутових відходів і сміттєспалювальних заводів, а сміття за сортувальною лінією нема. І я вам більше скажу, оце і класична брехня. Але якщо вже навіть так, то стоїть питання інше. Ми виділили 2 мільйони. 2 мільйони грошей платників податків Тернопільської області. 3 роки тому. Де ці 2 мільйони гривень? По сьогодні в мене перше питання. Якими критеріями керувалися, коли купляли цю сміттєсортувальну лінію, в тому числі керівництво обласної ради і обласної адміністрації, яке наполягало на придбанні цієї лінії. На той час 2 мільйони гривень. І третє, чому ця сміттєсортувальна лінія по сьогодні не розміщена не те, що в місті Тернополі, в межах Тернопільської області, а по сьогодні, так би мовити, знаходиться в Бузькому районі, чи в місті Бузьку Львівської області. У мене під питанням також інше. Чи вона там ще є? Бо з цього приводу вже відбувалися відповідні перевірки, розмови. Але по сьогодні результату нема, бо сміттєсортувальна лінії в місті Тернополі і області нема. Я хочу втрутитися. Навіть в складеному вигляді. Я констатую. Я не виключаю, я не говорю про те, що вона може функціонувати вже як певний агрегат, який буде переробляти сміття. Я її просто візуально не бачу в межах Тернопільської області. Я хочу все-таки втрутитися і сказати таку річ. Якщо ми відкинемо ті знання, які маю я як журналіст, ті знання і повноваження, які маєте ви, кожен з колег, як депутат обласної ради, ті знання, які ви маєте як політики, які формувалися задовго до отримання мандату довіри від мешканців оцього мандату депутата, то все-таки логіка дуже проста. 3 роки тому було заплачено кошти за якийсь товар. Цього товару зараз немає. Ми не говоримо про персоналії. Хто платив, а хто тоді мав приймати лінію чи не мав приймати лінію. Вже рік змінилася влада в Тернополі. Лінії досі немає. І ми не говоримо зараз заставний надал чи кайда. Ми не говоримо в цьому трикутнику. Ми говоримо в звичайній господарській площині. Я заплатив кошти і досі не отримав товару. Якщо би таке було в господарському, в господарських наших взаємовідносинах, в магазині, за машину, за хату, що дуже добре відчувають пайовики пана Щепановського, то це вже би було названо як махінації, як зловживання там довірою і інші, можливо, якісь юридичні терміни. Можливо, якісь терміни, яких я там до кінця не знаю. Як можна назвати це, коли це робить офіційно влада? Дуже коротко, бо в нас 2 хвилини. Дуже коротко, відповідаю на ваше запитання. Отже, перше, лінія зберігається на заводі виробнику. Так. Вона там є, і журналісти там були. І якщо дехто її не бачить, треба просто якби перевірити зір. Друге питання, стосовно 2 мільйонів гривень. Насправді, попередня міська рада витратила з міського бюджету мільйони гривень на так зване полігон в селі Миролюбівка, де закопали ті мільйони просто в глину і зробили там басейн. Так само журналісти і депутати, які не бачать, можуть з'їздити і подивитися, куди поділися мільйони від попередньої влади. Пане Леже, якщо тобто басейн, зараз, то це добре, вода не проникає вниз. Звичайно, безперечно. Якщо хоче скупатися в тому басейні, може з'їздити і вивести гаразд, ці мільйони. Дуже коротко. Просто, напевно, що люди, які будують плавательні басейни, не знають, що є така чудова можливість. Отже, стосовно якби коштів, ви знаєте, є велика проблема, яка для більшості людей не є зрозумілою, тому що вони так глибоко не вкладають проблеми, але є... Нам не треба зараз. Останнє речення, нас новини зараз піджимають. Питання повноважень, коли обласна рада не може впливати на дії обласної адміністрації. Все, ми почули цю думку. Пане Степане, я дякую. Я мушу завершити. В нас закінчуються новини. Ми говоримо про невиконання якихось речей. Пане Олеже, ви зловживаєте нашим терпінням. Пане Степан, останнє речення. Перше. Знову ж таки... Не перше, а останнє. Подвійні ст
стандарти. Тільки що було звинувачено міську раду в тому, що вона облаштувала сміттєзвалище миролюбівців. В той час, як Візаві апелює до того, що це повноваження обласної державної адміністрації. Не міська рада виділяла цю ділянку, а виділяла цю ділянку. Ви туди вкладали гроші Чежмар, платників податків міста Тернопіль. Чежмар і Тернопільська обласна державна адміністрація. Гаразд. Перше. Пане Олег, останнє речення. Друге, я не дискутую з приводу самої сміттєсортувальної лінії, але я говорю чітко про те, що є 2 мільйони гривень. Ми сьогодні бачимо ситуацію, коли вчителів виганяють з відпустки за власним бажанням масово на тиждень часу. І в цей час в нас стоїть питання з недофінансуванням в місті Тернополя освітньої сфери. Все, я дякую. Ці 2 мільйони Степане, ми почули, це питання дякуємо. Ми дякуємо нашим глядачам за терпіння. Я хочу сказати, що зараз у нас будуть новини. Після новин ми продовжимо спілкуватися з Катериною Калош, яка сьогодні буде представником міського голови в рамках інформації про те, що зроблено за рік з моменту виборів. Дякуємо. Добрий вечір. Я вкотре вітаю наших телеглядачів. Ви дивитеся телеканал «ІнТБ», нашу програму «Відверто про політику», яка сьогодні проходить в доволі незвичному форматі. Ми зробили такий собі телевізійний марафон під умовною назвою «Рік після виборів». О 8-й годині вечора ми говорили з експертами, потім ми дивилися наші щоденні новини, потім ми спілкувалися з депутатами міської та обласної ради, потім знову була невеличка перерва на новини, а зараз завершальна стадія нашого телемарафону. Ми будемо спілкуватися з людиною, яка представляє міського голову міста Тернополя Сергія Віталійовича Наділа. Це пані Катерина Калуш, яка очолює відділ зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації Тернопільської міської ради. Пані Катерино, добрий вечір. Доброго вечора вам, доброго вечора, тернополянам. Я хочу нагадати тернополянам, що в останні дні жовтня минулого року відбулися місцеві вибори. Влада в Тернополі помінялася, і ми, як журналісти, як така четверта влада, вирішили розпитати цих всіх гостей, які були у нас сьогодні в студії, зокрема і пані Катерину, про те, як же ж Тернопіль змінився за цей рік. Ми говорили про позитиви, ми говорили про негативи, а зараз ми хочемо з пані Катериною поговорити про інформацію і почути від неї відповіді, так би мовити, з перших уст. Тому найближчих півгодини не перемикайте. Я думаю, що наша розмова зацікавить дуже і дуже багатьох телеглядачів. Отже, пані Катерина, я хочу, по-перше, подякувати вам за те, що, незважаючи на те, що Тернопільська міська рада формально приступила до своїх обов'язків 30 листопада, ви відгукнулися на нашу пропозицію разом з своїми колегами-депутатами-однопартійцями, які вже були в нашому ефірі. Я скажу, що ми висловлюємо такі слова поваги через те, що ви, по наших даних, змінили свою позицію, відгукнувшись на нашу пропозицію. І це все-таки заслуговує поваги. Поваги не стільки до нашого телеканалу, скільки поваги до тих глядачів, які сьогодні дивляться, слідкують за нашою дискусією. Тому ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні тут. Ми вам, в свою чергу, дякуємо за запрошення. Гаразд. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, чому немає міського голови зараз у нас на ефірі і що ви приблизно запланували на то 30 листопада, коли буде вже той звіт, про який ви говорили раніше? Отож, сьогодні міський голова перебуває у відрядженні, тому не мав змогу взяти участь у вашому ефірі. Але якщо говорити про звіт за рік роботи в міській раді, то звичайно, що 30 листопада міський голова прийняв присягу, відбулася перша урочиста сесія, яку оголосила територіальна виборча комісія. Відповідно, з цього дня ми приступили вже до виконання своїх основних обов'язків. І звичайно, що 30 листопада, вже буквально менше, ніж за місяць часу, ми вийдемо зі звітом міського голови. Це буде відкрита публічна прес-конференція. Я сподіваюся, що нам вдасться провести її в онлайн-режимі, щоб це бачили не тільки журналісти, які потім донесуть десь думку звіт міського голови до тернополян, але це можуть побачити і тернополяни в онлайн-режимі на сайті офіційному Тернопільської міської ради.
Ось, крім того, ми теж плануємо телерадіоефіри, хоча міський голова традиційно бере участь у радіоефірах і звітує не тільки раз в рік про свою роботу, а звітує про неї щотижнево, навіть щоденно перед виборцями, перед тернополянами і дає відповіді на будь-які запитання. Гаразд, дуже гарно. Ну, давайте ми тоді перейдемо до конкретики. Однією з передвиборчих обіцянок було запровадити пряму трансляцію, телетрансляцію засідань Тернопільської міської ради. На сьогоднішній день воно відбувається в онлайн-режимі. Тобто ми маємо всі сесійні засідання, починаючи від першої сесії, транслюються в онлайн-режимі на офіційному сайті міської ради, крім того, ряд інтернет-ЗМІ перехоплюють нашу ініціативу і пускають цю трансляцію на своїх сайтах, щоб охопити ширшу територію тернополян. Покриття. Так, ширше покриття. Скажіть, будь ласка, все-таки обіцяна була телетрансляція. Для нас це дуже принципово, оскільки ми, як телеканал, хотіли брати участь в тому конкурсі, який був оголошений. На сьогоднішній день конкурс як був оголошений, так і був... Так і є оголошений. Так і є оголошений, але... Ви, як і інші місцеві телеканали, подали свою пропозицію як учасник конкурсу. Ми оголосили цей конкурс прямих трансляцій. Правда, всі ми зараз розуміємо, ви, як ніхто інший, оскільки пропрацювали в міській раді протягом 4 років, що таке місцевий бюджет, як він формується. І наша точка зору, що краще ці кошти, які, а це тисячі гривень, спрямувати на соціально незахищені статті, які суттєво недофінансовані, на той самий ремонт доріг, дворів, дахів, а не витрачати їх фактично на онлайн-трансляції сесійних засідань, які би десь використовувалися в плані політичного піару окремих осіб. Тобто сесії тоді би перетворювалися в якісь політичні ток-шоу, і реальна робота просто десь би притуплювалася. А на що тоді було обіцяти? Я щось того не можу розуміти. Ми обіцяли відкритість і прозорість влади, в першу чергу. І ми виконали цю обіцянку. Ми запровадили прямі трансляції сесійних просто засідань в онлайн-режимі. Замість йдуть інтернету. Дозвольте, я продовжу. Угу. Тобто, крім того, як я вже десь сказала, міський голова щотижнево на одній з радіостанцій Тернополя виходить на прямі ефіри, звітує про свою роботу і водночас відповідає на запитання тернополян. Крім того, ми створили 10 громадських рад по різних напрямках, які охоплюють фактично всі сфери життєдіяльності Тернополя. Куди увійшли громадські активісти? Ми вже про це сьогодні говорили з депутатами, то давайте не будемо повторюватися. Я ще хочу додати, що десь теж вперше була така ініціатива, ми її виконали в плані прозорості. Крім того, що ми оприлюднюємо всі проекти рішення сесії міської ради, порядки денні і тому подібне, ми запровадили на одному з місцевих телеканалів таку телепередачу в форматі таких оперативних новин «Тернопільська міська рада інформує», де ми транслюємо всі пропозиції там інвесторам потенційним, аукціони, конкурси і тому подібне. Гаразд. Ми сьогодні вже, обговорюючи з нашими експертами, говорили про бюджет міста Тернополя. Тобто він цього року є менше, ніж минулого року, незважаючи на те, що життя здорожчає. Нашим інформаційним партнером є корисна газета «Номер 1». І наші колеги-журналісти запитують. Перші особи міста постійно бідкаються, що з центру не спущено стільки-то мільйонів на ту чи іншу галузь. А як можна пояснити той факт, що за рік часу проведено дуже мало земельних аукціонів та лише один аукціон з продажу комунального майна? Йдеться про кафе, колишнє кафе «Турист». Чи не потрібно цих грошей, чи просто влада не вміє заробляти? Як би ви могли відповісти на запитання наших колег? Ну, я, мабуть, десь так почну з ширшого значення цього питання. Тобто проблема фінансування місцевих бюджетів і недостачі коштів є не тільки у Тернополі, але й по всій Україні. Тобто десь центральна влада робить в певній мірі заручниками місцеві бюджети, підвищуючи там тарифи для бюджетних установ на енергоносії, на газ, і не передбачаючи на це відповідні компенсації. І це саме є у Тернополі. Тобто, і якщо говорити на рахунок додаткових надходжень, я можу сказати, от в мене є тут цифри, це інформація нашого відділу земельних ресурсів Тернопільської міської ради, що на протязі 9 місяців 2011 року плата за землю, тобто сесійні рішення, які були прийняті з питань регулювання земельних відносин, і плата за землю зросла і принесла місцевому бюджету на 50% більше коштів, ніж за 9 місяців попереднього року. А там ціни не змінились на ту землю? Там ціни змінились?
збільшилася плата за землю. Тобто, ну, за рахунок того, що ціна за одну сотку збільшилася, та й відповідно більше... Не тільки за рахунок того. За рахунок врегулювання певних земельних питань. Всі питання є, звичайно, що є індивідуальними, є загальними, але десь спрацювало краще управління, відділ земельних ресурсів, відповідно, ці кошти теж надійшли в місцевий бюджет. Крім того, хочу сказати, що ми впроваджуємо такі сучасні новітні технології, наприклад, уже до кінця цього року у всіх освітніх закладах будуть встановлені індивідуальні теплові пункти, які дозволять десь саморегулювати енергію, і відповідно економія бюджету буде в межах 25%. І ці кошти ми вже спрямуємо на термомодернізацію. Бюджет на утримання цих шкіл і садочків. На утримання, тобто це не передбачає десь відключення від централізованого опалення, але тоді кожен навчальний заклад зможе регулювати тепло. Не потрібно буде платити фактично за повітря, тому що є такі поняття як карантини, канікули в учнів і тому подібне. Водночас приміщення не будуть переохолоджуватись. Але буде значна економія коштів, і ці кошти спрямуємо на термомодернізацію галузі. Якщо так наповнюється бюджет і з цим немає абсолютно ніяких проблем, то чому на останньому засіданні виконавчого комітету озвучилася цифра, що бюджет недовиконаний за попередній звітній період? Я так розумію, що це було за 9 місяців. На 98 з копійками відсотків він тільки виконаний. Є надія, перепрошую, що до кінця року він наженеться? І яка ситуація з бюджетом загалом, в цілому? Ну, звичайно, що ми сподіваємося, що до кінця року десь ця ситуація врегулюється. Десь можу коротко пояснити, чому є 98%, хоча коли ми мали виконання бюджету за півроку роботи, ми мали перевиконання на 106%. Угу. Недоотримали коштів, якщо я не помиляюся, десь близько 4 мільйонів від підприємства, яке є державним. Ну, тобто воно десь знаходиться на території міста, але ці кошти мали прийти ніби від облдержадміністрації, оскільки це підприємство державним. Ну і так само є ряд інших питань по комунальному майну, в тому числі, і так далі. Але я думаю, що до кінця року ми вийдемо з нормальним бюджетом і завершимо рік нормально, в звичному режимі. Пані Катерина, дивіться, начальник управління освіти в своїх коментарях журналістам зазначила, що галузь з самого початку планувалася з дефіцитом. Тобто галузь профінансована, наскільки я пригадую, чи на 82, чи на 88%. Все одно до 100 ще багато. А враховуючи об'єми фінансування освіти, це величезні гроші. Що ми можемо порадити вчителям? Що ми можемо порадити вихователям в дитячих садочках? Чи будуть вони мати заробітну плату за грудень місяць? І чи вдасться оцей дефіцит покрити до кінця року? Ну, знову ж таки, держава, а ви прекрасно розумієте, що освіта – це делеговані повноваження. Не дофінансувала цю сферу, так само ми маємо вже попередні цифри Міністерства фінансів на наступний рік. З потреби 20 мільйонів, як ви думаєте, скільки нам додали? Хоча не знаю, ми не маємо доступу до документів. Ну, я вам скажу, там більше 2000 гривень. 2000 гривень. З потреби 20 мільйонів на освіту, щоб вона нормально функціонувала в наступному році. Ну, це освіта, я так розумію, без золотих унітазів і ручок до дверей. Це потреби такі мінімальні. Це потреби мінімальні. На утримання заробітної плати вчителів, педагогічних колективів. Ми не говоримо про капітальні видатки. Я вам скажу, цього року на капітальні видатки на освіту держава дала 0,0. А це ремонт шкіл, заміна вікон, ви самі розумієте. То хто це робив? Ну, ремонт ж проводилися? Якщо 0 гривень ну, дала... Звичайно, що місцевий бюджет. Знову ж таки, ці всі десь дії лягають на місцеві бюджети. І вже, відповідно, з міського бюджету виділялися певні кошти на ті речі, які відбувалися в місті. Що чекати вчителям і працівникам дитячих садочків? Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день Тернопільська міська рада звернулася і в обласну державну адміністрацію, і в Кабінет міністрів України, Верховну Раду України з проханням дофінансувати галузь. Звичайно, що навіть не може бути йти мови про скорочення будь-яке вчителів, дитячих там садочків, вихователів. Крім того, ми навіть робимо більше, ми відкриваємо додаткові групи в садочках. А хто за це платить, якщо грошей бракує? Місцевий бюджет. Це все за рахунок місцевих бюджетів, звичайно. Ми затвердили бездефіцитний кошторис, і в межах нього ми працюємо. Але ну, можу десь і вчителів запевнити, і ну, тобто кожен
освітній заклад має свої бюджети. Звичайно, що він приймає певні антикризові рішення в межах своїх повноважень. Але думаю, що будемо намагатися і врегулюємо це питання. Так само. Свого часу доволі нестандартна ситуація була пов'язана з школою допризовної підготовки, яку з цього приміщення, яке вони займають, хотіли перемістити в інше. І вчителі казали, що воно там не до кінця пристосоване, без ремонту і таке інше. А в школі допризовної підготовки мав бути дитячий садочок. Про те, що ви зараз говорите, відкриваємо і таке інше. Чи врегулювався цей конфлікт? Яка ситуація, чи ці інвестори, які хотіли будувати там, чи облаштовувати приватний дитячий садочок, не поїхали з Тернополя, чи їм запропонували інше місце? От розкажіть, будь ласка, щоб були спокійні і ті батьки, які розраховували на приватний дитячий садок, і ті батьки, які там раз в місяць відправляють своїх дітей в школу допризовної підготовки. Ну, я вам хочу сказати, десь узагальнити, мабуть, це питання, тому що протягом цього року виникало багато таких якихось спекуляцій на питаннях освіти в цілому, як і на медицині в тому числі. Тобто це були спекуляції, це були штучно створені провокації, десь хтось намагався людей підбурити, ввести їх в оману, казати, що там вас завтра закривають, вас звільняють, вас виганяють і тому подібне. Це не було на нарадах? Звичайно, що ні. Як ви бачите, на сьогоднішній день не закрито жодної школи, не звільнено жодного педагогічного працівника. Працює школа допризовної підготовки, працюють і інші заклади. Тобто ні про які скорочення в реорганізації навіть не може бути мови. Просто є люди, знаєте, які звикли говорити про якісь речі, але насправді на ділі вони цього не роблять. Гаразд. Хоча мали можливість. Зараз закінчилися канікули. Під час канікул всі інтернет-ресурси були просто переповнені інформацією про те, що вчителі на цих канікулах в обов'язковому порядку їх заставили, тільки, правда, ніхто не каже, хто. Одні кажуть директори шкіл, інші кажуть управління освіти, треті кажуть міський голова, заставили йти в неоплачувану відпустку. Ми знаємо, що по закону таке право надається до 14 днів за рік, але вчителі скаржилися не на те, що вони пішли в цю відпустку, а на те, що вони це зробили вимушено. Їм пояснювали, що зарплати немає і ви повинні якби розуміти економія. Ми відправляємо вчителів в вимушені відпустки, в той же час, як ви кажете, скручуємо там опалення, чи відключаємо опалення, економимо і так, і так. Наскільки це відповідає дійсності? Тому що інформація була на різних інтернет-ресурсах, інформацію підхопили навіть окремі представники там політичних партій, які це озвучували. От хотілося б почути інформацію з перших уст. Є так, так і так. Що відповідає дійсності, що не відповідає дійсності? Ну, мабуть, почну з того, що дуже прикро, що часто в господарку міста лізуть політики. І знаєте, пане Олеже, мені десь, мабуть, неприємно чути з ваших уст це запитання, оскільки ви, знову ж таки, пропрацювали в міській раді, ви знаєте, що таке делеговані повноваження на освіту. Ну, і воно десь так навіть цинічно звучить. От. Але можу сказати, що ці всі десь публікації і так далі, знову ж таки, вони були якось спровоковані кимось. Тому що на сьогоднішній день ми маємо листи педагогічних колективів на ім'я міського голови, які в цих листах, я, до речі, їх маю навіть з собою, можу вам залишити після ефіру, ви з ними ознайомитесь. Тернополянам просто можу їх зачитати. Вони звертаються до міського голови, от заступник директора загальноосвітньої школи з навчально-виховної роботи номер 3. Що просять? А вони не просять, вони говорять про те, що їх дивують ці публікації в засобах масової інформації, які не відповідають дійсності. Тому що, ну, може там одне речення, що ж поганого, що директор дбає про колектив, намагається знайти вихід із ситуації, що склалася, ну, пропонує педагогам, які відпрошуються через особисті справи, взяти кілька днів для їх вирішення. Тобто, але знову ж таки, відпустки, це відбувається на рівні навчальних закладів. Я вам зараз навожу приклад по школі номер 3. Інші школи звертаються і просто кажуть, що їх дивують публікації в засобах масової інформації. Насправді цього не відбувається, але всі розуміють проблему, яка існує на рівні держави, і всі спільно шукають вихід з неї. Тільки я хочу сказати, що коли ми працювали в міській раді, ми не кивали на делеговані повноваження чи не делеговані. Ми розуміли, що в кожній школі, в кожному навчальному закладі працює тернополянин, який обрав цю владу, і йому глибоко все одно, звідки беруться кошти. Він хоче отримати свою заробітну плату, він хоче отримати її в повному розмірі, він хоче отримати преміювання за те,
що він навчив якогось студента, учня чи ученицю, які перемогли на олімпіадах і таке інше. Практика стимулювання вчителів збережена? Та, звичайно, що збережена. До речі, не так давно ми святкували День освітянина. Ми відзначали, ми преміювали кращих вчителів, кращих керівників освітніх закладів. І, звичайно, що ми також розуміємо, і ми завжди на стороні громади, завжди на стороні тернополян, ми розуміємо, що всі вони є тернополяни, всі вони мають такі ж сім'ї, як ми, і вони отримують свою заробітну плату, насправді. Гаразд. Нічого такого подібного навіть не відбувається. Одна з обіцянок звучала приблизно так, це дуже дотичне до освіти, створення стипендіального фонду від міськради для талановитих учнів і студентів, а також вчителів і викладачів, завдяки яким будуть досягнуті високі результати у навчанні. Чи створений такий фонд, який його приблизний розмір, чи отримували вже цього року люди нагороди з цього фонду, і хоча б, ну, який розмір цієї нагороди? Чи вартує, ну, в'язуватися в довгу і клопітку працю, щоб там не вийшло там 10 гривень і 30 копійок? Наскільки я пам'ятаю, ми не обіцяли це зробити в перший рік. Це в перший роботи. Рік. На жаль, це в перший рік. І закінчується перший рік встановленням в парках біотуалетів. Ну, давайте тоді почнемо з освіти. Ну, ми вже будемо її завершувати. Це останні були запитання в рамках такому гуманітарному. Ну, я, мабуть, тоді повторюся, що система преміювання, стипендіювання, заохочення вчителів працює. Ми відзначаємо кращих вчителів року. До речі, є купу номінацій, є різні фонди, які теж десь долучаються до відзначення освітян. І думаю, якщо просто буде десь ситуація покращиться заробітною платою бюджетним установам, і десь, мабуть, треба на рівні держави приділяти більшу увагу освітянам, тому що це є соціально незахищена насправді категорія, і яка потребує більшої уваги. Гаразд. Давайте тоді перейдемо до другої такої частини гуманітарного блоку – це медицина. Свого часу влада закрила дві поліклініки – це комбайновий завод і ватра. Ми зараз не говоримо про доцільність цього кроку, тому що, як ви кажете, ми всі добре розуміємо, що потрібна економія, це знову ж таки делеговані повноваження і таке інше. Але тут стоїть питання, чи працевлаштовані ті люди, які працювали там на тих поліклініках, і яким і міський голова, і начальник управління охорони здоров'я обіцяли працевлаштування там за спеціальністю чи за суміжною спеціальністю? Ну, дивіться, насправді так, було реорганізовано дві поліклініки, але, як ви вже підкреслили, на це були певні причини, тому що насправді зараз держава думає, що потрібно закривати лікарні з цим бюджетом, який вони дають на місця, доводять нам цифри. Так само на наступний рік, тому що, до речі, на галузь охорони здоров'я теж не вистачає 12 мільйонів, і на наші листи звернення додали кілька тисяч. Угу. Але з людьми от. Що? Бо по великому рахунку лікарю, ну, я так собі думаю, бо я не лікар, все одно де працювати. Він отримав фах, він хоче за цим фахом працювати, отримувати за це свої кошти. Чи це буде поліклініка комбайнова, чи це буде будь-яка інша поліклініка, йому по великому рахунку значення немає. Ну, я вам десь хочу в контексті цього запитання сказати, що усім лікарям, медсестрам, медичним працівникам цих поліклінік було запропоновано місце роботи, яке відповідало тій посаді, на якій він працював, або тому профілю. Так. Якщо десь якась кількість цих медиків не захотіли працювати в іншому, до речі, ну, тобто ви десь не праві в тому, що йому все одно де працювати. Ну, не захотіли люди працювати, хоча, ну, в мене таких фактів немає, десь скарг на міську раду не надходило. Всі працевлаштовані, всі працюють і отримують заробітну плату на рівні такої, як отримували в поліклініці. Міський голова обіцяв за перший рік створити мережі кабінетів первинної діагностики онкологічних захворювань. Що з цього, ну, з цього пункту виконано? Хоч один, або якщо їх декілька, то приблизно скільки? Ну, це питання, ну, тобто рік роботи ще не закінчився. Угу. Про рік можна говорити 30 листопада, можна, в принципі, говорити кінець 2011 року. Звичайно, відділ охорони здоров'я зараз активно працює над цим питанням. Це буде зроблено. І тоді ми просто, звичайно, покажемо це і тернополянам, і журналістам, оскільки всі наші нововведення в лікарнях ми показуємо публічно і так далі. Ну, можу заодно десь додати, що нещодавно ми відкрили комп'ютерний томограф, ми відкрили хоспісні палати, також ми працюємо і по інших лікарнях. Зараз на базі першої міської лікарні вже впроваджена система електронна поліклініка, яку вже можна наочно побачити.
Електронна поліклініка, електронна лікарня, вона це всі карточки медичні. Медичні карточки тернополян, вони занесені в електронну базу даних, і тепер не треба буде ходити десь тернополянам з цими грубими карточками, бігати по кабінетам і так далі. Крім того, ця система передбачає і запис до лікаря. Третя міська лікарня вже працює по такій системі, в них створений свій інтернет-сайт, на якому можна отримати і консультацію лікаря, і записатись на прийом до лікаря, і десь отримати якесь роз'яснення з певного питання. Останнє запитання з галузі медицини – це соціальні аптеки. Журналісти, на превеликий жаль, підмітили, що конкурс був організований якось зовсім не так. Тобто, якщо спочатку інформація на сайті була розміщена, то в цій інформації абсолютно не було звернено уваги ні на термін проведення цього конкурсу, ні на якісь його особливості. А як тільки одна з мережевих аптек зголосилася до цієї участі, то інформація про оголошення конкурсу взагалі пропала з цього сайту. І досі невідомо, журналісти помітили, який вклад, і, верніше, яка пропорція Тернопільської міської ради в товаристві, яке новостворене, у співвідношенні до приватного капіталу. Я знаю, що соціальні аптеки зараз розробляються, тому скажіть, будь ласка, два слова. Що з них відповідає дійсності, що не відповідає дійсності? Бачите, дуже прикро, що журналісти підмітили, але не запитали в міської ради відразу, як воно є насправді. Тобто, це є якісь здогадки. Звичайно, що конкурс був оголошений згідно чинного законодавства. Люди, які просто в цій сфері орієнтуються, я думаю, що пересічним тернополянам не так цікаво, хто буде створювати ці соціальні аптеки, а більше важливіше, наскільки там будуть ціни нижчими за ті, що є в приватних аптеках. І приблизно наскільки? Зараз, дозвольте, я продовжу свою думку. Отож, Тернопільська міська рада, зараз комунальне підприємство міської ради, виступило співзасновником соціальних аптек. 25% буде мати комунальне підприємство міської ради, і, відповідно, воно зможе регулювати ціну утворення у цих аптеках. Зможе регулювати ціни. Наскільки будуть ліки дешевшими, звичайно, що ці ціни будуть... Ми говоримо, вибачте, я зразу зорієнтую наших глядачів, ми не говоримо про ліки, які вартують там тисячі і мільйони. Ми говоримо про той мінімальний пакет, який потрібний там від голови, від живота, від, там, я не знаю, від нежиті і таке інше. Тобто це такий мінімальний пакет, який продається зараз там в будь-якій аптеці. Наскільки він подешевшає? Можна вже, є якісь розрахунки? Дивіться, як таких розрахунків немає, але можу з впевненістю сказати, що ці будуть ціни значно нижчі, ніж ринкові, нижчі, ніж приватні, але знову ж таки десь ціноутворення регулюється певними нормативними законодавством, певними нормативними нормами, і ясно, що ніхто не зможе їх здешевити так, щоб аптек? Працювати. Зараз відкриття буде аптек на базі трьох лікарень. Перша, тобто три аптечних пункти в кожній з лікарень? Так. Перша, друга і третя міські лікарні, і там будуть ці аптечні пункти. Я зрозумів. Пані Катерина, наш час трошки підходить до завершення. Давайте одне з передостанніх або, може, і останніх запитань. Питання, яке стосується тарифів. В Тернополі експерти порахували, що тарифи на послуги житлово-комунального господарства, на утримання будинків зросли сумарно майже на 58 чи 56%. В Львові тарифи на утримання таке саме зросли в районі 25%, за інформацією відкритих джерел. Тим не менше, в Львові Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ці тарифи скасовує, а в Тернополі при владі Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і воно їх затверджує. Ви були до цього часу прес-секретарем Всеукраїнського об'єднання «Свобода», саме тому ми і підготували це питання, щоб ви могли, якщо ви можете, звичайно, озвучити позицію партії з цього приводу. Чому в Тернополі так, а в Львові так? Та, звичайно, що можу. І знову ж таки, я не знаю, звідки у вас оці підрахунки. В мене є офіційні дані, наскільки зріс тариф, що змінилося, і яка ситуація у Львові. Спостуйте нас, нема проблем. Я вам можу сказати, що якщо раніше гривня 27 був тариф за 1 квадратний метр житлової площі... Разом з сміттям і ліфтами? Разом з, так, з вивезеним сміттям і ліфтами. Так. Зараз цей тариф складає гривня 25 у будинках, у яких немає ліфтів, і гривня 32, де є ліфти. Але ми всі прекрасно розуміємо, що на зміну тарифів є як економічна, так і правова площина.
Крім того, нові тарифи... А львівські свободівці цього не розуміють? Чи як? Чого вони скасовують? Давайте тоді перейдемо до львівських свободівців і до львівських тарифів, яка ситуація у них. Наскільки мені відомо, у Львові скасували двоставковий тариф, розпустили виконавчий комітет тільки через те, що він був прийнятий кулуарно, і він не був публічним, тобто, він не був прозорим. Претензії до форми подачі, так я розумію? Ні, і до того, що в них тариф зараз вартує 1 гривня 62 гривні, а коли в нас 1 гривня 25 гривень, межа 1 гривня 25 гривень, 1 гривня 32 гривні. Угу. І оскільки цей тариф був прийнятий кулуарно, львівські свободівці кажуть, ні, ми звикли йти до людей, ми звикли питати їхньої думки, ми проведемо громадські слухання, ми запитаємося, чи їм потрібна ця зміна тарифу, що зміниться при зміні тарифу, бо ми розуміємо, що є потреба, є потреба часу, тобто ми не можемо жити за тарифом 2006 року, а тому що нічого не зміниться. А як в Тернополі приймали тарифи? В Тернополі відбулися громадські слухання на кожному окрузі, відповідно в яких брали участь і депутати-мажоритарники, і представники ЖЕКів, представники комунальних служб, відбулися громадські слухання. Матеріали цих громадських слухань, вони залучені до рішення тарифу? Всі, звичайно. Всі матеріали, всі протоколи громадських слухань були залучені перед тим, як приймати тарифи. Крім того, я можу сказати, як і міський голова, як і його профільний заступник, начальник управління житлово-комунального господарства, неодноразово виходили на відкриті прес-конференції, на прямі телерадіоефіри, спілкувалися з громадянами, роз'яснювали, як буде зараз, і питалися їхньої думки. І ще одне, що є дуже важливим, тобто зараз ми тариф зробили таким, який дозволить підвищити якість та економити гроші за ненадані послуги. Ми вивели з тарифу обслуговування ліфтів і вивезення твердих побутових відходів для того, щоб мешканці змогли не платити за ненадані послуги. Якщо не прибирають сміття, або не прибирають ліфт, або не вивозять сміття, відповідно, мешканці, тернополяни, ми, тернополяни, можемо не платити за ці послуги, бо вони є ненадами. Мені здається, що влада повинна заохочувати, контролювати і щоб послуги надавалися, а не спонукати мешканців до непроплати. Звичайно, що і це водночас контролює служби, які виконавцями є цих робіт. Тому що коли це підприємство не отримає грошей один раз, другий раз, воно побачить, що йому просто невигідно працювати і буде більш відповідальніше ставитись до своєї роботи. Передостаннє питання точно. Це від нашого партнера сайту «Про все». Питання, як на мене, дещо жартівливе. Пані Катерина, ви очолюєте формально так, якби прислужбу Тернопільської міської ради, ходите на всі засідання, наради. Можете на це поглянути як з боку, дивлячись за чиновниками, так і знаючи інформацію зсередини, працюючи з документами. Хто, який заступник мера, на вашу думку, найбільше пробайдикував за цей рік, а хто, навпаки, з чиновників міської ради найбільше любить піаритися? Я вам хочу сказати, що команда, яка зараз є у міській раді, працює професійно, кожен є професіоналом в своїй галузі. Говорити про те, що хтось байдикує, хтось піариться, немає потреби, тому що ми робимо роботу. Ми прийшли в міську раду показати тернополянам. До речі, десь я хочу підмітити, якщо йде ефір до завершення, ми, не пам'ятаю, можливо, 3 години вже проводимо цей такий так званий телевізійний марафон в форматі відвертої розмови. Але, на жаль, пане Олеже, ви не дали можливості самим тернополянам дати оцінку роботи міській владі за цей рік роботи. Ви запросили так званих експертів, як на мене, я їх принаймні не можу назвати експертами. Ви запросили депутатів, які були обрані цими ж тернополянами виборцями, але ви не дали можливість зателефонувати людям і сказати свою думку, своє бачення, своє ставлення до того, що відбувається в місті. Прикро, але сподіваюся, тернополяни оцінять. Ми врахуємо цю критику. Тернополяни, які щотижня дивляться нас, знають, що дотелефонуватися в нас в студію можна. Але сьогодні був дуже гарячий ефір, і люди настільки мали, що цим тернополянам сказати, що ми вирішили сьогодні поекспериментувати і все-таки обмежити дзвінки в студію задля того, щоб і ви в тому числі, і інші, які були разом з вами, так звані, не так звані, ми не розбираємося. Для нас є посади, і в даному випадку ви теж представляєте певну посаду, мали змогу висловитися. Дивіться, у нас час дуже завершується, дуже підходить до завершення, і я би хотів, щоб ви наостанок сказали, от ви як громадянка нашого міста, що ви помітили таке позитивне, чим би ви могли похвалитися за останній рік роботи? От коли до вас приїхали друзі з іншого міста, і ви би сказали, от оце. Дуже коротко, 10 секунд.
Ну, дивіться, звичайно, що є зміни, які видно наочно і які десь не вирішувалися роками. Я, ну, насправді дуже коротко, але десь підсумую. Реконструкція співочого поля протягом 20 років не було ніяких змін. За рік роботи вдалося повністю реконструювати, досить затривалий термін. Відкриття оновленого українського дому «Перемога». Зараз просто приємно провести своїх товаришів, друзів. Чуємо, поїхали. Освітили парки. Гаразд. Давайте... Забудували... Ну, давайте, тобто я десь продовжую і закінчу свою думку. Насправді ні, дивіться, дуже коротко. В нас немає цього часу, тому що нас все-таки теж контролюють. Ну, я розумію, але коли ми говоримо про звіт за рік роботи, ми не можемо говорити тільки про ті проблемні ми питання, які десь є. Ми запросимо вас через тиждень на наступний тиждень, і ми сказати, договоримо. Що зроблено. Гаразд. Я дякую нашим глядачам. Сьогодні ви дивилися цей телемарафон, який ми організували силами нашого каналу. Він тривав 3 години з перервами на новини. Ми дякуємо вам за участь, дякуємо тим, хто дивився телеканал НТБ. Дивіться через тиждень, ми розпочинаємо новий проект за участю вашого місцевого депутата. До побачення.